Слова цієї пісні наприкінці кажуть про те, що нікому ми не дозволимо заплямити прапор свободних. Багато з вас чули цю пісню, багато з вас ніколи навіть не вивчало лірику і не має жодного уявлення, про що саме поється в цій красивій пісні, яку вважають майже другим гімном Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми будемо вивчати Конституції двох країн – Сполучених Штатів Америки та України. І ми будемо порівнювати ці дві Конституції і дивитися, що саме, в чому саме різниця. По-перше, я хочу одразу дещо пояснити, щоб люди це розуміли. Багато людей чуло про так звану Конституцію Піліпа Орлика. Зрозуміло, що українцям треба шанувати своє минуле та гордитися своїм heritage. Це зрозуміло. Але коли люди, які, наприклад, всіх юристи цих тергромад, які, ви зрозуміли, з цієї кампанії, які вважають, що Конституція написана дуже гарно, просто треба її виконувати і все буде нормально. Коли ці люди приходять і кажуть мені, що ви, Рустам, взагалі знаєте історію Сполучених Штатів, чи знаєте ви історію Американської Конституції, і чи знаєте ви, тут вже починається псевдологіка, тобто це питання, коли так поставлено, це людина вже тебе, якщо ти скажеш так, то ти визнаєш цей факт, якщо ти скажеш ні, ти теж визнаєш цей факт. Питання людина поставила, і чи знаєте ви, що Американська Конституція заснована на Конституції Пилипа Орлика? А відповіді на це не може бути так або ні, відповідь на це одна. Founding Fathers, люди, які заснували державу Сполучені Штати, ніколи про Пилипа Орлика не чули, нічого про його так звану Конституцію не знають. Ця Конституція Пилипа Орлика не працювала жодного дня, і це був на той момент військовий договір. Це був в статусі військового договору. Ну, якщо хочеться називати це Конституцією, будь ласка, нехай це буде Конституція. Ніхто не заперечує ваше право називати документи ваших пращурів так, як вам завгодно. Але повторюю історичний факт того, що цей документ не працював жодного дня. І ніхто за цією так званою Конституцією Пилипа Орлика, ніяке суспільство не розвивалося. Американська Конституція на сьогоднішній день є найстарішою діючою Конституцією у світі. За основами Американської Конституції було утворено і змінено і переписано багато конституцій різних європейських країн після Другої світової війни. От. Деякі, скажімо так, отголоски Американської Конституції дійшли також, їх можна побачити, в Українській Конституції. В Українській Конституції. Парламентаризм прийшов з Великобританії і американські революціонери, коли вони приймали рішення, яким самим чином буде робитися самоврядування нової нації, повторюю, що найбільшою частиною американських колоністів на 1776 рік, на рік повстання, були колоністи з Англії. На другому місці були колоністи з Ірландії. Тобто це була абсолютна більшість. На третьому місці були німці, на четвертому були шведи. Якщо хтось не знає. Американські колонії, які були, тобто британські колонії в Америці, були засновані перші 13 колоній за трьома головними принципами. Перший принцип – це був Commonwealth, це коли якомусь багатому лорду, король,
давав ліцензію на те, щоб він управляв якимись землями. До таких штатів можна, наприклад, віднести Пенсільванію. Був лорд Пен з двома Н. Лорд Пен отримав ліцензію від короля на дуже велику територію. Пенсільванія – це дуже великий штат. Для того, щоб він там керував, він там розпоряджався абсолютно усім майном, якщо можна це так назвати, якщо замовою територіальних громад. І за це він повинен був королю лише платити якусь щорічну ренту. За цим принципом було утворено декілька штатів. Одним з них самим відомим, самим таким, скажімо так, типовим є штат Пенсільванія. І навіть сьогодні штат Пенсільванія залишається Commonwealth, а не Republic. Бо, наприклад, штат Теннессі – це є Republic, це республіка. Це маленька республіка в складі великого юніону, великого союзу, так званого. Тема ефіру – Конституції і трошки про історію Сполучених Штатів Америки, хто запізнився. Далі. Ще два принципи, за якими утворювалися новітні колонії в Новому світі, британські колонії. Другий принцип був корпоративний. Тобто це trade companies, це люди, які займалися торгівельними справами, багаті люди. В них були кораблі, в них було обладнання, в них були гроші, в них були матеріальні ресурси. Вони займалися торгівлею по всьому світу. Вони робили корпорації, тобто разом збиралися декілька багатих людей, створили корпорацію і вже від імені корпорації зверталися до короля за ліцензією, щоб король нарізав їм якусь ділянку землі і щоб вони могли там займатися хазяйською діяльністю і за цю діяльність відсоток якийсь платити в королівську казну. Прикладом такого штату є сусідній штат з Пенсильванією, такий штат як Нью-Джерсі. Нью-Джерсі є штат, заснований торгівельними корпораціями. Третій засіб заснування американської колонії – це був засіб, коли теж це була корпорація, можна сказати, конгломерація або громада людей, але їх союз було засновано на релігійній основі. Саме люди, які шукали релігійну свободу, зверталися до короля, коли їх було достатньо багато, коли в них було багато достатньо грошей, щоб заплатити за цю ліцензію, і король їм давав, британський король давав їм таку ліцензію. Таким штатом, прикладом такого штату, є маленький, малюсінький штат під назвою Род-Айленд. Штат під назвою Род-Айленд було засновано на релігійному принципі маленької релігійної ком'юніті. Отже, ми мали перших 13 колоній, і настав момент, коли колоністи, розвиваючи свою торгівлю, і все дуже вишукане йшло з Британії, а все більш просте, але теж потрібне кожного дня, воно виготовлялося на території колоніальних володінь короля Британії. Я вже казав про те, що деякі колоністи намагалися зробити комуни, звідки пішло слово комунізм, і намагалися вони зробити це у вигляді корпорації, коли вони всі скидаються грошами, якимись засобами, і потім наприкінці року, після врожаю, після того, як вони все зібрали, прибрали, вони починали ділитися поровну, фактично, тим, що вони напрацювали. І за деякий час вони побачили, що багато людей просто намагаються, завжди знаходять якісь причини не працювати так, як інші, все таке. Почалися заздрощі, почалися плітки, почалася абсолютно нездорова атмосфера, яка,
якщо хто не розуміє, такої атмосфери тут не існує. І коли після 18 років в Сполучених Штатах Америки я прилетів в Україну вперше, я знов потрапив саме в цю атмосферу. Це атмосфера комуни, це атмосфера комуністична, це там, де люди одне одного ненавидять, презирають, заздрять і кажуть негарні одне про одного слова. Чому? Тому що вони вважають, що хтось інший винен в їх проблемах. Ці комуни дуже швидко закінчилися, і більш ці соціальні експерименти ніхто не ставив. Кожний став сам за себе, і всі закони вибудовувались навколо того, щоб все було приватне, щоб все було абсолютно самостійне, і ніхто ні від кого не залежав. А влада була регулятором. Влада була британська, в колоніях знаходилися британські Збройні сили у вигляді гарнізонів. Але почалися дуже великі преференції в бік британських торгівельних компаній і, використовуючи свій вплив на український, на британський парламент, ці компанії проводили закони, лобіювали і досягали законів, які затискали торгівельні можливості колоністів. І колоністів були поставлені перед дуже невигідними умовами. І це продовжувалось деякий час. І потім проблема була в тому, що колоністів були не тільки люди якісь неосвічені і все таке інше. Ні. Взагалі в Європі була така тоді думка, що американці, в них немає шляхетності, в них немає манер, в них немає там етики великосвітської і все таке інше. Це що було неправдою? Було достатньо в Сполучених Штатах, тоді ще це не були Сполучені Штати, це були британські колонії. Там було достатньо людей досить аристократичних. І в кого не було навіть освіти якоїсь там університетської, там були люди з досить великою самоосвітою, і спочатку кожне ком'юніті свою мову, було багато німецьких школ, багато шведських школ, багато інших мов, єврейська була десь п'ята по чисельності чи шоста ком'юніті в цих колоніях. Але ці люди дуже багато часу виділяли тому, щоб навчати своїх дітей. Тобто вони не просто займалися там, що вони робили там грубе сукно та кашкети та сільськогосподарські продукти, і також судобудівництво у них було дуже розвинуто. Вони також вкладали, робили інвестиції саме в освіту своїх дітей. Все це привело до того, що в якийсь момент колоністи, багато з них, зрозуміло, що так далі продовжуватися не може, і вони підняли гасло. Як воно точно, я вже й забув, чорти б мене забрали. Taxation without representation is tyranny. Тобто оподаткування без того, щоб у нас були свої представники в парламенті, є тиранією. Вони підняли це гасло, і почалася спочатку справжня, якби, ворожі дії по відношенню спочатку до торгівельців британських. І в Бостоні, саме північ, північний схід Сполучених Штатів, якщо казати про сепаратні настрої, він був найбільш радикальним. Коли південні штати були, колонії були більш такі відносно того, щоб домовитися, да, собі якийсь там, як це, натиснути, змусити працювати і все таке інше. Нова Англія, тобто Бостон, Род-Айленд, Масачусетс, Коннектикут, вони були за те, щоб відокремлюватися, і саме вони почали, скажімо так, розкачувати ситуацію і займати досить радикальну позицію. Після Лондону, Філадельфія, був самий великий англомовний місце в світі, і там знаходилася вся еліта майбутніх Сполучених Штатів. Там знаходилося багато людей, які саме обдумували всі ці політичні справи. Закінчилося все тим, що ви знаєте про це бостонське, що вони зробили. Вони
прибули кораблі з чаєм, досить коштовним вантажем з Британії, і бостонські активісти повикидали в бостонську затоку цей весь чай, і в справу вже вступився британський гарнізон в Бостоні, який активісти перехопили, і там стався бій, і пролилась перша кров. Після цього спонтанно по всій країні виникли комітети, революційні комітети, і населення фактично розділилося на дві фракції – роялистів та революціонерів. Роялисти були за короля, за порядок на вулицях, за те, щоб все продовжувалося, як воно було. І потім багато з них воювали на стороні британців під час війни за незалежність. Революціонери, я думаю, там все зрозуміло. І революціонери вирішили скликати свій перший континентальний конгрес. І вони прийняли три дуже важливих документи. Це вже було потім, це вже було після цих всіх битв і все таке. Перший документ, який вони прийняли, це була Декларація Незалежності. В цій Декларації Незалежності вони продовжували принцип британський того, що кожна людина народжується вільною. В Британії це було закладено ще тоді, коли в інших країнах рабство продовжувалося будь-який там в різних формах. І, до речі, в імперській Росії рабство офіційне над власними громадянами продовжувалося довше, ніж будь-якої іншої країни. От. І навіть Наполеон, коли він зустрічався з Олександром III, коли вони вирішували питання ще до того, як Наполеон зробив свій напад, він його докоряв тим, що в нього в країні офіційно існує рабство. От. Так. Цю собаку я зараз не знаю, що я зроблю. Одну секундочку, будь ласка. Вибачаюсь за маленьку технічну перерву, але ну, собача теж має якби права, да? І в Конституції нічого про це не написано, але це не означає, що цих прав немає. Так от, потім спочатку зробили Декларацію Незалежності, в якій написали, що вони як нація, як люди мають право на досягнення щастя. Коли я цей принцип озвучив в якомусь форумі в Україні, в Києві, який збирали, і там було багато людей різних, там всіх активістів, і всі зібралися для того, щоб з'ясувати, яка ж ідея може об'єднати людей. І на цьому зборищі, я по-іншому це назвати не можу, там були і всякі люди, і активісти, і генерали, і Балашов прийшов туди, пропіарив швиденько свої 5-10 і пішов, і все таке інше. Я запропонував ідею досягнення щастя. На що я побачив? Посмішки такі. На мене так дивилися, наче б я ну, тільки що втік з палати номер 6, да? І люди такі... покровительственні такі були улибочки. Це все зібрання було російськомовним, там дуже рідко хто взагалі українською мовою виступав. І я там запропонував, чому вам не взяти за ідею досягнення щастя будь-якою людиною в країні, в цьому суспільстві. І всі так посміялися на мене, як на дурника подивилися. Ну так, ну добре, давайте нашому заокеанському гостю зробимо таку послугу, взяли, на дошці там написали «Досягнення щастя». Що воно мається на увазі, що воно означає, вони цього не зрозуміли. А саме головне, вони навіть ніколи не знали, що це був головний принцип, який був закладений в Декларацію Незалежності. Там люди написали, ми маємо право побудувати таке суспільство, де кожен має право на «pursuit of happiness» – досягнення щастя. А досягнення щастя – це свободи твої, це твої можливості, це твої шанси, це відкрити горизонти. Да? І те, що ми кажемо, да? Діточок,
знати, що вони в безпеці, знати, що нормальна система освіти, знати, що якщо я досягну професійного рівня, матеріально в мене не буде ніяких взагалі проблем і все таке інше. Це все і є досягнення щастя в американському розумінні. В українському розумінні на мене не подивилися, як на придурка, і вирішили, що це для них недостатньо щось розумне. І ото вони там в облака кудись як ушли на тому зборищі, ото з того зборища вже 2 роки пройшло, і результат ми бачимо, як завжди. Ну, добре. Я це все пояснюю, щоб вам було трошки більше зрозуміло відносно Конституції. Також, коли почалась війна за незалежність, в Сполучених Штатах не було регулярної армії, її оголосили її створення, в неї почали набирати людей, але багато людей на місцях просто не було навіть ніякої організаційної можливості зробити там рекрутські пункти, да, і почати людей набирати, і навіть платити їм гроші. І тому люди зібралися в свої загони створили, поставили в главі цих загонів не обов'язково військових, іноді це був місцевий суддя, чи місцевий якийсь прокурор, чи якийсь місцевий там активіст, чи якийсь там бізнесмен місцевий, і все таке інше. Всі ці люди стали офіцерами цієї новоствореної, те, що називається мілища. Мілища – це народне як ополчення, чи як це правильно назвати. Це називається мілища. Це слово мілища взяли більшовики, написали міліція і зробили міліцію, щоб всім показати, що вона є народною. Насправді це був просто каральний, один з каральних органів більшовиків проти власного народу. Нічого він з народом загального не мав. Тому прошу не плутати, бо буде слово мілища, міліція, у нас буде слово використовуватися, і ви повинні розуміти, що ми лише це цивільні люди, які взяли зброю, яка їм належить, об'єдналися в загони і цим, наприклад, захищають свою країну від зовнішнього агресора. Це називається мілища. По сьогодні, до речі, по сьогодні це називається мілища. От. Ну, давайте будемо вивчати. Через декілька років після перемоги у війні за незалежність було зрозуміло, що були перший закон, за яким жили колонії, тепер новостворена нація, це були Articles, як вона називалася, вже трошки забув, Articles of Confederation, здається. Тобто це була конфедерація цих колишніх колоній, їх було 13 перших. Вони зробили перший прапор. Перший прапор американський був полосатим, білі і червоні полоски, і блакитний такий прямокутник, такий, як ви бачите зараз. Але зірочок було не 50, як сьогодні по кількості штатів, їх було 13. І вони були аранжовані в кільце. Дуже схоже на те, що ви зараз бачите прапори Євросоюзу. От саме таке кільце з такими золотими зірочками на блакитному фоні. Був такий американський перший прапор. І через декілька років, через 5 років, щоб бути точним, вони скликали Конгрес і вирішили зробити новий закон, тому що в них почалися юридичні проблеми, в них почалися деякі моменти, де, скажімо так, інтереси суспільства, інтереси конфедерації та інтереси окремого штату почали конфліктувати, і в них було дуже багато непорозумінь з цього приводу. Так, правильно ви кажете, на Patriot з Мелом Гібсоном, будь ласка, обов'язково дивіться. Мел Гібсон, взагалі, він дуже добре історичні всі фільми, дуже добре знімає, дуже близько до правди. От. І люди написали Конституцію. Мому товаришу Олексію Мочанову я подарував 3 документи американських, які є копіями, справжніми, абсолютними копіями, які можна там використовувати навіть в фільмах якихось історичних чи ще десь. Абсолютно копія того, що зараз знаходиться в музеях. Я подарував йому 3 аркуші паперу, які виглядають як старий пергаментний, да, такий пожовтівший від часу рулончики такі. Йому треба
тільки знайти рамки і вставити це в рамки, повісити на стіну. Я довго шукав людину, яка буде appreciate American history. І Олексій Мочанов, як він, йому подобаються ці ковбойські шляпи, да, і всі ці західні діла, я вирішив йому це подарувати. Я розумію, що він це буде, йому буде це цінити. Бо мені дуже було важливо, щоб людина це цінила. І це три аркуші паперу. Ці три аркуші паперу називаються, одна з них – Декларація Незалежності. Друга аркуш паперу називається Конституція Сполучених Штатів Америки. І третя – Біль о правах людини, який складається з 10 перших так званих поправок. Насправді це доповнення до Конституції Сполучених Штатів, тому що вони були написані практично в той же час, коли була написана Конституція. Ніхто не пише Конституцію, а потім починає її виправляти. Я хочу, щоб ви це розуміли. Це перших 10 доповнень до Конституції було спеціально зроблено окремо. І біль у правах людини, і ці перших 10 поправок так званих, хоча правильний переклад доповнення, ці перших 10 поправок мали за мету описати ті права окремої людини, тому що в Конституції окрема людина не описується. Конституції Сполучених Штатів, повторюю, окрема людина не описується. В Конституції Сполучених Штатів просто закладена система балансу влади, щоб цю владу ніхто не міг узурпувати. Оце було для них головне. Вони тільки що вийшли з-під узурпатора, британського короля. І тому вони склали документ, згідно котрому ніхто не може узурпувати владу. Все. Все, що там написано. Все, що стосується окремого громадянина, вони написали окремим документом, який називається «Біль о правах людини». І ці три документи були написані на трьох аркушах паперу. І ці копії цих аркушів паперу Льошу Мочанова нехай вішає на стінку, робить музей, і хай до нього всі ходять і дивляться, як воно виглядало. Тому головна різниця між українською конституцією у вигляді української конституції і американської конституції – це кількість тексту, скільки там чого написано. В українській конституції 161 стаття. В американській конституції 7 статей. Давайте будемо вивчати. Я знайшов переклад, я його перевірив, він достатньо точний. І я спробую вам в загальних рисах це все зачитати і пояснити. Конституція починається з сентенції «We the people». Фраза ця звучить трошки не дуже так, як по граматиці, тому що граматично сказати «We are the people» – «Ми є люди». Але написано правильно, тому що вони мали на увазі зовсім інше. Вони не хотіли доказати, що вони є людьми. Вони знали, що вони є людьми. Вони хотіли сказати, що ми, люди, вам кажемо, як тепер буде сьогоднішнього дня. От що вони хотіли сказати. І вони це сказали. We people. Ми, народ Сполучених Штатів, щоб створити досконаліший союз. Повторюю, це вже було 5 років після початку війни за незалежність. Війна за незалежність вже закінчилася, перша, бо була ще потім друга. І конфедерація, цей союз, Union, працював, вони побачили, що він працює не так. Вони скликали континентальний конгрес. І вони сиділи за закритими дверями 2 тижні, поки вони не написали цю конституцію. Щоб установити досконаліший союз, установити правосуддя, забезпечити внутрішній спокій, запровадити спільну оборону, сприяти загальному добробуту та убезпечити нам самим і нашим нащадкам блага свободи, видаємо і встановлюємо цю Конституцію Сполучених Штатів Америки.
Трясся твоїй матері, я вибачаюсь. Все, починається. З цими чортовими планшетами. 2 роки планшету, все, він вже застарілий вважається. Давайте тепер звернемося до української конституції і побачимо паралелі. Ми будемо паралельно, я не буду вам нудно читати текст, ні, цього не буде. Ми будемо паралельно, приблизно паралельно розглядати. Тепер ми читаємо українську конституцію. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народам право на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини на гідних та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 91 року, схваленим 1 грудня 91 року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію основний закон України. Сподіваюсь, ви почули різницю, да? Я сподіваюся, ви почули різницю в тому, що українські автори Конституції написали в 2 рази більше тексту, наприклад, ніж їх американські колеги. Американські колеги написали все дуже чітко, однозначно, без будь-яких соплів, нічого не розтягували, нічого не жували, конкретно написали, для чого вони написали цю Конституцію. Тут же по 10 раз нам сказали, що це не просто ми, а це народ України, це охоче. І написали про соціальну державу. Ну, для мене це пахне соціалізмом якимось одразу же. Що значить соціальна? От. І багато чого. І Конституція написала, як я розумію, для забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя. Прав і свобод людини в Україні я не спостерігав за останніх, ну, фактично, 3,5 роки. Їх не існує. Вони існують лише на папері. Тому я одразу констатую факт, що українська Конституція не забезпечила права та свободи людини на території України та гідних умов її життя. Гідні умови її життя я це залишаю на ваш розсуд. Бо ну, я звик до зовсім інших умов, а вам вирішувати, чи вони гідні, чи вони не гідні. Стаття 1, розділ 1, загальні засади, стаття 1. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Демократичного правління я в Україні теж поки що не спостерігаю. Процедури справжнього демократичного правління не закінчилися. І правова держава теж, я це залишаю на ваш розсуд. Будь ласка, яка в насліді вона правова, це на ваш розсуд. Добре, повертаємося до Американської Конституції. Стаття перша. Стаття перша у нас досить така немаленька, і в неї є 10 розділів. Це дуже важлива стаття. Це стаття про те, як працює законодавче зібрання Сполучених Штатів Америки. І тут все описується, що всі законодавчі права, надані цією Конституцією, повинні належати Конгресу Сполучених Штатів, який має складатися з Сенату і Палату представників. Це дуже просто. Всі законодавчі права, які надає Конституція Сполучених Штатів,
належать виключно Конгресу Сполучених Штатів, який складається з Сенату та Палати представників за зразком Британського Конгресу. Все. Президент не може робити законів. Ніяка тергромада не може робити ніяких своїх законів. Всі закони робить Конгрес. Конгрес треба подати, якщо ви хочете, щоб був новий закон в Сполучених Штатах Америки. Конгрес це розглядає. Конгрес виділяє кошти на будь-яку військову операцію. Ніякий військовий міністр не каже, от так, нам треба там 50 мільйонів доларів, щоб там наступ якийсь зробити, да, танки заправити чи ще. Ні. Ці гроші виділяє Конгрес. Конгрес робить всі закони, Конгрес приймає всі рішення. Конгреса повноваження теж розділені. Наприклад, сенатори приймають рішення оголошення війни. Президент, до речі, Сполучених Штатів війну нікому оголосити не може. Про оголошення війни рішення приймає Сенат. А Палата представників не приймає такого рішення і не має таких повноважень. А коли йде мова про оподаткування, про зміни до оподаткування, то тут ініціатором і головним гравцем є Палата представників. Тому що сенатори міняються раз на 6 років, а Палаті представників, конгресмени, змінюються раз на 2 роки. І тому вважається, що їм краще відомо та зрозумілі побажання електорату. Вони ближче до народу, і саме їм вирішувати, як і в яку сторону міняти податки для американських платників податків. Палата представників складається з членів, котрі 2 роки обиратиме людність окремих штатів. Добре, далі тут описано, як саме робляться вибори, да, і за яким принципом. І принцип в тому, що в Палаті представників кількість пропорційна кількості населення в кожному окремому штаті. Ну, коли я кажу штат, ви повинні для себе уявляти область України. Да? Області, які більш населені, повинні мати в Палаті представників більше своїх репрезентатив, тобто людей, які презентують в законодавчому зібранні побажання свого електорату. Це їх найперше завдання, це електорат. Друге, пріоритет, вже другий, це курс партії, платформа партії політична або програма, яку вони собою презентують. Тобто це можуть бути республіканці, це можуть бути демократи, це можуть бути партія чаю, да? Це ще з бостонських часів вона до сьогодні. Це може бути незалежна так звана партія, де всі індепендент. Ще якісь там є дуже маленькі партії. Партія – це вторинне. Те, що хоче електорат, це первинне. Порівнюйте. Я вам це все розказую, щоб ви порівнювали з своїми українськими реаліями. От. Тому це нормально, коли хтось голосує проти того, що на партійних зборах було, наприклад, прийнято. Бо якщо його електорат хоче саме того, і він на це може спиратися і голосувати не так, як голосує партія. Але на це теж звертається увага. Сенат Сполучених Штатів. Це там, де права кожного штата, а в вашому випадку, бо я саме є лобістом двопалатного нового законодавчого зібрання України, в Сенаті кожний штат представлений абсолютно однаково, не зважаючи, не враховуючи різницю в кількості населення кожного штату. Кожний штат в Сенаті представлений 2 сенаторами. Тобто 50 штатів, 100 сенаторів. Як вони зробили сенаторами? Давайте я вам зачитаю другий пункт 3 розділу. Коли сенатори зберуться після перших виборів, бо це було початок, да? Це самий початок був політичного життя Сполучених Штатів Америки. Коли сенатори зберуться після перших виборів, вони мають негайно поділитися на 3 якомога рівні групи. Сенатори першої групи залишаються на своїх місцях протягом 2 років. Сенатори другої групи протягом 4, сенатори третьої протягом 6. Таким чином, 1/3 сенаторів переобиратиметься кожні 2 роки.
Ну і далі пишеться, якщо смерть, якщо щось, то які повинні треба робити. Для чого це зроблено? Подумайте. Сенат – це дуже важливий орган, який вирішує, наприклад, чи розпочати війну. Сенат відповідає за стратегічний курс держави. Якщо палата представників більш тактичного плану, да, тобто вони повинні реагувати на якісь зміни в суспільстві, якісь там зміни настрою, все таке, Сенат – це ядро стабільності, яке повинно стримувати якогось занадто гарячкового президента, наприклад, да, або ще якісь течі. Тому цей Сенат дуже важливо було для американців зберегти в консервативному вигляді. Тому, коли нижня палата переобирається кожні 2 роки, Сенат кожні 2 роки лише оновлюється на третину. Лише на третину. А дві третини залишаються тим же самим для того, щоб курс держави, політичний курс держави був як на мого більше стабільним. Зрозуміло, да? Конгресмени обираються на 2 роки, як я вже казав. В Сполучених Штатах Америки вважається, що більше 2 років конгресмени, якщо будуть там затримуватися, це буде заважати інтересам держави, і це буде саме розповсюджувати корупцію, якої не повинно бути. Далі все написано про те, як робиться закон. Наприклад, всі законопроекти щодо податків має подавати Палата представників. Проте Сенат може запропонувати зміни додаткових, в податкових законопроєктах, як в інших, або погоджуватися на них у тому вигляді, в якому подала Палата представників. І як подається президенту, скільки днів, все це точно так же, до речі, описано в українській Конституції, що коли обидві палати в Сполучених Штатах, обидві палати повинні прийняти закон, потім вони направляють президенту і дається йому, там, наприклад, 10 днів, і він повинен підписати, і тоді це становиться законом. І якщо президент не поверне законопроект протягом 10 днів, за винятком неділь, тобто вихідних днів, відколи йому той вручено, то такий законопроект набирає чинності так само, якби він був підписаний президентом. Окрім тих випадків, коли законопроект не можна повернути через закриття сесії Конгресу, чи ще якісь там є випадки. Тобто, якщо дві палати підписали, президент не хоче підписувати, в Сполучених Штатах Америки це нічого не означає. Ніхто не буде сидіти, як в Україні, і чекати півроку, поки президент там щось підпише. От. Також написано про те, що кожне голосування, кожен голос повинен обов'язково фіксуватися. На той час ще не було електроніки, тобто було прописано в Конституції Сполучених Штатів, це повинно фіксуватися в журналах обох палат. Для того, щоб потім люди могли вивчати діяльність людини, яку вони обрали. Конгресові належить право, розділ 8, встановлювати, стягувати податки, мита, збори та акцизні збори, сплачувати борги, дбати про спільну оборону і добробут Сполучених Штатів. Проте всі мита, збори та акцизні збори мають бути однакові на всій території Сполучених Штатів. Брати позики ім'ям Сполучених Штатів, регулювати торгівлю з іншими державами, між окремими штатами, також індіанськими племенами. Встановлювати єдине правило натуралізації та єдині закони по банкрутству на всій території штатів. Карбувати монету, регулювати її вартість і вартість чужоземної валюти, також встановлювати стандарти ваги і мір. Встановлювати покарання за фальшування державних цінних паперів і грошей. Встановлювати поштові відомства, встановлювати поштові сполучення. Всі пошти, Державна пошта в Сполучених Штатах, USPS, United States Post Office, є державними установами. І коли якийсь населений пункт, наприклад, набирає вже достатньо жителів, наприклад, їх може бути 50, тоді
Джерал Постмейстер, який знаходиться в Вашингтоні, він видає указ про те, що там встановити новий поштове відділення, і кожне відділення має свій індекс, так званий ZIP-код. Сприяти розвитку науки, створювати суди, визначати покарання і карати за піратство і злочини, скоєні в відкритому морі. Ну, не давайте не будемо забувати, коли це було написано. Оголошувати війну, видавати каперське свідоцтво. Каперське свідоцтво – це коли приватного капітана корабля видавали йому свідоцтво, яке йому дозволяло приймати участь в збройному протистоянні, наприклад, піратам. Набирати та утримувати військо, споряджувати та утримувати флот, встановлювати правила командування наземним військом, дбати про скликання народної міліції, яка має забезпечувати виконання законів Союзу, поборювати повстання і відбивати напади. Дбати про створення озброєння і вишкіл народної міліції. Також керувати тими частинами, що можуть використовуватися на службі Сполучених Штатів, зберігаючи за відповідними штатами право визнавати офіцерів і керівників вишколу міліції згідно правил дисципліни, що їх встановлено в Конгресі. Виконувати законодавство, видавати всі закони. Конгрес також, ну, тут ці податки, все, що вони одразу хотіли. От. І потім вони в наступному розділу прописують, що можуть робити штати і що вони не можуть. І штати без згоди Конгресу дуже багато чого робити не можуть. І це все про законодавче зібрання. Друга стаття Конституції Сполучених Штатів описує виконавчу владу. І виконавча влада належить президентам Сполучених Штатів і також з ним обирають віце-президента, який заміщає президента, якщо той не може виконувати свої обов'язки. І тут розписано, як обирається президент, як робляться президентські вибори. Цей закон, цей розділ, до речі, потім отримав доповнення пізніше, під час розвитку країни. І прописано, що він є головнокомандуючим, і він повинен періодично, як мінімум раз на рік, повідомляти Конгресу про стан Союзу. Тобто State of the Union Address – це, що всі президенти раз на рік роблять це звернення і докладають Конгресу про те, що зроблено за останній рік. Президент, віце-президент та всі вищі державні урядовці Сполучених Штатів усуваються з посади, коли їх буде засуджено за процедуру імпічменту, за державну зраду, хабарництво та інші тяжкі злочини і провини. Стаття 3 пояснює, як повинна працювати судова гілка влади. Третя гілка влади, тобто законодавча – це Конгрес, виконавча – це президент і судова гілка влади. Все тут прописано, і тут ідеально все прописано відносно того. До речі, дуже коротенько, буквально на одній сторінці, прописано, як повинні працювати суди, які в них є повноваження, і як Верховний суд є останньою інстанцією у різних випадках. І цікавий третій пункт другого розділу. Процеси у випадках всіх злочинів за винятком імпічменту проводяться судом присяжних у тому штаті, де цей злочин скоєно. Коли злочин скоєно поза межами цього штату, розгляд справи має відбуватися у місці чи місцях, визначеним Конгресом в спеціальному законі. От. Лише імпічмент розглядається зовсім іншим судом. І є спеціальний, до речі, прокурор по надзору за діяльністю президента. І в обов'язки цього прокурора американського входить лише і виключно спостереження над діяльністю президента. І якщо він бачить в діяльності президента порушення законів, він зобов'язаний про це повідомити Конгресу і подати, почати процес імпічменту такого президента. Стаття 4 розказує про те, що можуть робити штати. Тобто кожен окремий штат, що вони можуть робити для того, щоб не заперечувати Конституції і не було, щоб конфлікту юридичного.
Далі, стаття 5, дуже коротка, буквально 8 строк, пише про те, що Конгрес може ухвалювати поправки до цієї Конституції, коли це вважатимуть за потрібно дві третини обох палат. Тобто дві третини Сенату і дві третини конгресменів повинні про це проголосувати, тоді можна приймати поправку до Конституції. Також за бажанням законодавчих органів двох третин усіх штатів він повинен скликати конвент. Тобто, якщо уряди штатів, кожен штат має свій міні-уряд, тобто свій мініатюрний конгрес, да, скажімо так, капітолії в них є, вони збираються, вони там щось сперечаються, щось розбираються. І якщо дві треті всіх штатів приймуть рішення, що треба робити поправку в Конституцію, то Конгрес повинен прислухатися і почати процедуру, навіть якщо Конгрес такої думки не має. Тобто ми бачимо, тут паралельність відбувається того, що якщо в Конгресі про щось вони там навіть домовляться, то законодавчі зібрання на місцях можуть обійти це. Це є система гнучкої ці балансу влади, щоб народ мав декілька важелів донести свої сподівання або наміри до статусу закону. Стаття 6. Всі борги і зобов'язання, що виникли до ухвалення цієї Конституції, так само чинні для Сполучених Штатів, якими вони були для Конфедерації. Тобто дуже теж коротенька стаття, просто яка каже про те, що вони визнають свої заборгованість з моменту, коли вони опублікували Декларацію Незалежності. Стаття 7 каже про те, що тут йде лист тих, хто ратифікував, і написані представники штатів, перших цих 13 штатів, які були підписантами цього документу. Стаття 7. Для набрання чинності цієї Конституції у штатах, які її затверджують, достатньо ратифікації цієї Конституції конвентами 9 штатів з 13. Вчинено на конвенті за одностайної згоди присутніх штатів 17 вересня року Божого 1787 із часу проголошення незалежності Сполучених Штатів Америки 12. На засвідчення цього підписуємо тут свої імена. Джордж Вашингтон, голова і делегат від штату Вірджинія. Цю конституцію було ухвалено 17 вересня 1787 року установчим конвентом та оголошено ратифіковано 2 липня 1788 року. Особи, які підписали конституцію. Нью-Гемпшир, Джон Ленгдон, Ніколас Гілмен, Массачусетс, Натаніел Гаррем, Руфус Кін, Коннектикут, Вільям Семюел Джонсон, Роджер Шерман, Нью-Йорк, Олександр Хемілтон, Нью-Джерсі, Вільям Ливінстон, Девід Брерлі, Вільям Петерсон, Джонатан Дейтон, Пенсильванія, Бенджамін Франклін, Томас Міфлін, Роберт Морріс, Джордж Клеймер, Томас Фіцсимонс, Джей Ред Інгерсол, Джеймс Вілсон, Говернор Морріс, Делавер, Джордж Рід і так далі, Меріленд, Вірджинія, Північна Кароліна, Південна Кароліна і Джорджія. Далі. Все. Конституцію Сполучених Штатів ми закінчили. Дуже швидко, дуже просто. І половина статей, ви бачите, що там просто одна стаття – це лист, хто підписав, друга стаття – що вони борги за собою визнають. Да? І ще одна стаття, давайте подивимося, назад трошки пройдемо. І ще одна стаття про те, що Конгрес може, яким засобом схвалюються поправки до цієї Конституції. Або Конгрес дві третини, або законодавчі місця дві третини. Тобто, фактично, вся влада прописана фактично в 4 статтях. В 4 статтях, які присвячені перша законодавчій владі, друга виконавчій владі, третя суддівські гілки і четверта правам окремого штату. В нашому випадку правам окремої області. І все. Вся Конституція. Давайте тепер почитаємо біль о правах людини і перші 10 поправок. Поправка перша.
Конгрес не має права видавати закони щодо впровадження будь-якої релігії чи заборони вільно сповідувати її, а також не має права видавати закони, що обмежують свободу слова, друку і право народу мирно збиратися і звертатися до уряду з проханнями усунути якусь кривду. Тобто перша поправка, яку вони саму першу прийняли права людини, це конкретно це поправка про свободу слова. Це поправка про свободу слова. Вони її поставили першою, навіть поперед, другої поправки до Конституції Сполучених Штатів, тобто доповнення, яка каже про те, через те, що для безпеки вільної держави конечна добре організована міліція, право народу мати і носити зброю не повинно обмежуватися. Це друга поправка до американської Конституції. Третє. У мирні часи жоден вояк не може квартируватися в будь-якому будинку без згоди на це власника. Під час війни таке розквартирування може відбуватися лише згідно з законом, що буде встановлено. Четверте. Право народу на недоторканність особи, помешкання, особистих документів і майна не має порушуватися безпідставними обшуками і арештами. Ордер на обшук і арешт має видаватися лише з законних причин, засвідчених присягою або доведеними фактами. В таких ордерах треба докладно вказувати місце, де треба провести обшук, осіб, яких треба заарештувати, або речі, які треба вилучити. Тобто зупинили і перевірили документи, четверта поправка це забороняє. Тому в Сполучених Штатах, якщо ви їдете за кермом і нічого не порушуєте, у вас номери, все нормально з реєстрацією, вас ніхто не має права зупинити для будь-якої перевірки документів. Іноді місцева влада дозволяє робити так звані checkpoints, тобто блокпости, коли вкрадено дитину або коли йде рейд проти вживання алкоголю за кермом. Тоді можуть перевіряти практично усіх. Я ніколи за 20 років свого життя тут не бував в таких перевірках і такого не бачив. Але вони можуть це робити. Поправка 5. Нікого не можна притягати до відповідальності за скоєння тяжкого кримінального злочину чи іншого ганебного вчинку, інакше як за поданням або висновком великого журі присяжних, за винятком злочину, скоєних особам, який належить до наземних чи морських збройних сил або міліції, коли ці особи перебувають на дійсній службі під час війни чи іншої громадської небезпеки. Нікого не можна притягати до відповідальності за злочин друге. Нікого не можна примушувати свідчити проти себе за обвинуваченням будь-якому кримінальному злочині. Також нікого не можна позбавити життя, свободи чи власності без законної процедури. Приватну власність не можна відбирати для громадських потреб без справедливої винагороди. В військовому законі з України закон про військовий стан. Саме цей закон змусив мене вийти на Майдан. Саме цей закон був останньою краплею мого терпіння, коли я заявив, що через 2 тижні я виходжу і на акцію протесту біля стели на Майдані проти узурпування влади, проти порушення прав українських громадян. І саме якщо ви прочитаєте, знайдете і прочитаєте закон про військовий стан, ви там побачите, що у вас можна забрати ваше майно, у випадку війни чи ще якогось лиха, вони можуть його у вас реквізувати, і після закінчення його використання вам його навіть не збирається ніхто повертати, але вам лише залишають право подавати в суд для того, щоб отримати те, що від вашого майна там на той момент залишилось. Розумієте? Порівняйте цей закон і порівняйте це, що не можна у людини, давайте я зачитаю буквально ще раз. Приватну власність не можна відбирати для громадських потреб без справедливої винагороди. Ви розумієте цю різницю? А вас можна забрати, і ви нічого не маєте права навіть сказати, а коли закінчиться війна, тоді вам навіть повертати нічого ніхто не збирається, а ви можете в суд звернутися, і може ви щось отримаєте. Поправка 6. Усі кримінальних справах обвинувачений повинен мати право на швидкий і відкритий суд без сторонніх присяжних зі штату чи округи, де скоєно злочин. Кожен має право на суд присяжних.
Обвинуваченого треба повідомляти про зміст і причину обвинувачень, право мати зводини свідками позивача за обов'язковою для всіх процедурою, ставити свідків на свою користь і даватися до допомоги адвоката для своєї оборони. Поправка 7 теж про суди. І жодна справа, розглянута судом присяжним, не повинна розглядуватися вдруге в будь-якому суді Сполучених Штатів. Поправка 8. Не можна встановлювати надмірних застав, накладати надмірних штрафів або вдаватися до жорстоких та незвичайних покарань. Поправка 9. Перелік у Конституції певних прав не повинен тлумачитися як заперечення або обмеження інших прав, які належать народові. І поправка 10. Повноваження, що не передано цією Конституцією Сполучених Штатів і не забороняється нею окремим штатам, належить відповідно штатам або народові. Все, це перші 10 доповнень, це біль про права людини. Інші доповнення вже були з тим, що американське суспільство розвивалося, була громадянська війна, наприклад, скасували рабство, рабам дозволили, вони стали вільними людьми, і вони отримали право голосування, і почались проблеми щодо кольору їх шкіри, і тому було прийнято поправку, де було написано, що незалежно від раси, кольору шкіри, етносу, право голосувати має кожен. Також спочатку дозволяли голосувати лише тим, хто заплатить мито на голосування, тобто збір, так званий електоратський збір, і, тобто, ти повинен бути, щоб голосувати заможньою людиною. Це теж потім було скасовано. І багато чого іншого. І також після смерті президента Рузвельта було прийнято поправку про те, що більше 2 строків ніякий президент не має права знаходитися на своїй посаді. І давайте тепер ми... І це все. Вся Конституція. І давайте тепер ми перейдемо до того, що я називаю Візантійщиною. І ті, хто починає на мене ображатися і казати, та ти л'єш гівно, ти гівно л'єш. Ну, я вибачаюсь, на купу лайна лити гівно, це якби нічого тут вже мінятися не буде. І давайте будемо читати. Загальні засади, перший розділ. Я буду читати лише те, що я окреслив. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Бачите, ну, в американській конституції нічого цього не написано. І чомусь права і свободи дотримуються. Тут написано і нічого не дотримується. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто органи державної влади, які сидять там, да? І органи місцевого самоврядування, які є місцевими радами, і безпосередньо. Ну, коли народ намагається щось зробити безпосередньо, я помітив, що одразу з'являються виконавчі органи держави, які чомусь цьому протистоять. От. І ця... Стаття 5 України є республікою, де це написано, чомусь треба було робити потім, пізніше, в 2005-му, а потім в 2008-му році, 2 тлумачення положення частин цієї статті. Тобто настільки це незрозуміло, що ще треба було робити тлумачення. І вся українська конституція, якщо на неї подивитися, там купа тлумачень постійно, тому що ну, написано настільки... дивовижною мовою, яку можна використовувати, як я кажу, будь-який юрист подивиться на цей документ і спитає, чи я прокурор тут, чи я адвокат. Бо і в тому положенні тут можна викрутити будь-що. Будь-що. Що на користь народу, що проти користі народу. Право визначати... І змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Я думаю, що ми це обов'язково на Конгресі, який я закликаю скликати, це положення Конституції, обов'язково зачитаємо. Стаття 8.
Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Добре, ми це теж запам'ятаємо. Україна дбає про задоволення національно-культурних і мовних потреб українців, які проживають за межами держави. Ага, добре, теж добре знати це. Стаття 16. Збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Угу. А що мається взагалі на увазі держава, я не розумію. Я так розумію, ну, що держава – це державні установи та державні посадовці. Ми до цього пункту на Конгресі повернемося обов'язково, як держава у вигляді державних установ України та державних посадовців займається, згідно статті 16, одним з своїх головних обов'язків – збереження генофонду української нації. Ще цікава стаття 17. Збройні сили України та інші військові формування, в які, як я розумію, потрапляє Національна гвардія України, ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Я думаю, ми це теж на Конгресі обов'язково зупинимося на цій статті і розглянемо. Це буде в плані аналізу діяльності деяких державних посадовців, наприклад, міністра внутрішніх справ, товариша, хотів сказати, да? Авакова, і товариша Алєрова, да? Командуючи Національною гвардією України. Ми обов'язково на це звернемо увагу, що Збройні сили України, згідно Конституції, та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Бо Конституцію, як я бачу на відеодоказах, порушено. На території України не допускається розташування іноземних військових баз. Теж дуже цікаво, яким тоді чином в Севастополі були розташовані російські військові бази. Я хочу зрозуміти, що це за така Конституція, яка пише, що цього не можна робити, а по факту це все робиться. Розділ 2. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Стаття 24. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Угу. Тобто, що Олександр Федорченко за позивним Брест, що пан Пашинський, вони рівні перед законом у тому, як вони застосовували зброю, да, і в яких умовах. Добре, ми на це теж звернемо увагу. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Добре. То тоді оцей головний там поліціант, він зараз, я знаю, ще працює, який прибіг і почав мене обзивати чуркою на Майдані, то це він, згідно Конституції, не мав права цього робити, да? На посаді такий високий, да? Він був начальником охорони громадського порядку міста Києва, якщо хто не знає, полковник МВС. Добре, я зрозумів, він порушив Конституцію, тобто, якщо Конгрес прийме рішення, да, створити Український народний трибунал, то ця людина може бути покарана за це, да? Бо він порушав Конституцію. Добре знати. Кожна людина, стаття 27, має невід'ємне право на життя. Обов'язок держави – захищати життя людини. Ну, я не розумію, а чому тоді саме державні посадовці повезли Гонгадзе в ліс та вбили його? Чому державні посадовці сприяли тому, щоб мене було, ну, намагалися мене вбити і пошкодили моє здоров'я 100%, у мене є документи теж. В Бориспільських лісах, там біля цих мінтовських дач і все таке. Тобто ці люди, вони обов'язок свій державний, я так розумію, не виконували. Да? Тобто, ну, якщо вони порушили Конституцію, я думаю, що у народу є право їх за це покарати. Да? Ну, щоб іншим було неповадно. Я думаю, що так. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Тобто,
Олександр Федорченко, Брест, коли почав робити попереджувальні постріли, коли його 6 злочинців у формі Національної поліції України гамселили ногами, лежачого на землі, ну, що не є якомусь законністю, да, або якоюсь процедурою закону, це є злочин. Да? Тобто, коли він робив ці постріли, він на це, згідно статті 27 Конституції України, мав право. Ага. Теж цікаво. Дуже цікавий документ, такий дуже детальний, знаєте, не те, що американська конституція, да? Тут все дуже детально розписано, ти бачиш як? Ніхто не може бути підданий катуванню жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Ага. Тобто це, що сталося під Трухановським судом, і те, що сталося під Верховною Радою, було порушенням Конституції. Ну, тоді ми повинні подивитися, хто там був командир. І, я думаю, ми цих людей на підстави 28 статті можемо змусити, да? Щоб вони відчули, які можуть бути наслідки за порушення Конституції України. Бо я бачу, що дуже багато людей, от я просто це почитав, я бачу, що дуже багато людей на державних посадах, пани Алєров, Аваков, Аброськін, Зозуля, ще там якісь, вони на Конституцію України, я так розумію, сяли з великої вежі. Ну, сяли, срали, як завгодно, кажуть. Ну, це факт. Те, що я тут прочитав, це ці люди не збираються абсолютно це ніяк виконувати. Пояснюють це якимись там, я не знаю, іншими справами. І я думаю, що український народ має право їх за це покарати. Стаття 29. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду. І тільки на підставах та в порядку встановлених законом. А яким же чином тоді ви стільки людей запакували, а потім що ви сказали, що вони свідки? Да? 30 людей ви під Трухановським судом побили, заарештували, бо вдягати кайданчики – це арешт, якщо хтось там не розуміє, чим ви займаєтесь. Ну, ви не розумієте, чим ви займаєтесь, да? Вдягає, коли поліцейські кайданчики на кого – це є арешт. Це більшовики придумали там якесь затримання? Ні, ніяких затримань, це арешт. І тут написано заарештований, або триматися під вартою. Ви цих людей тримали під вартою, вже в тих автобусах, да? Потім ви їх привезли, там, ви тримали їх під вартою. Інакше, як з вмотивованим рішенням суду. Такого рішення у вас не було. Тобто ви порушуєте постійно Конституцію України, ти бачиш? Про арешт або затримання людини має бути негайно повідомлено родичів заарештованого чи затриманого. Коли мене привезли на прорізну, чому ви не повідомили моїх родичів про те, моя мама, мій брат, у вас всі їх дані були, ви все це перевірили, чому ви їх не повідомили, чому люди мене 2 доби фактично розшукували, куди я подівся. І таких випадків, це я про себе кажу, бо я за це якби відповідаю, і я думаю, що таких випадків було дуже багато. Це, 29 стаття Конституції. Порушуєте, да? Добре, добре, добре. Стаття 33. Громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну. Чому ви в липні 15-го року мене в Україну не пустили? Бо я є громадянином України. Ви теж порушили Конституцію, шановні. Шановний пан Наліваченко і всі, хто зробив там службовий цей підлог, і хто вручну набрав там мене в систему, що мене начебто було депортовано, а насправді ніхто мене ніколи не депортував. А якщо людина була депортована, то там автоматично чи на 3, чи на 5 років не в'їзд в Україну. Да? От ви зробили таку брехню, ви зробили кривду. Цю кривду визнавати ви не збираєтесь. Пан Наліваченко хоче в політику якусь високу зайти, то я вам, пан Наліваченко, обіцяю, що я вас знищу політично. Пан Наліваченко, ви мене чуєте, з вами розмовляє Рустам Ташбаєв, людина вбивством, замахом на вбивство, котрого ви керували, і намагаючись пропіаритися як можна швидше, ви спалилися своїм інтерв'ю у Львові, да? Не розібравшись, де той Ташбаєв, хто він і що він. Да? От, ви спалилися, ви показали, що ви маєте до цього відношення, до цього ганебного вчинку на весь світ. Всі про це дізналися, і ви думаєте, що цей скандал до вас не прилипне, то я вам обіцяю, що я вас політично знищу. Такого політика, як Валентин Наливайченко,
в Україні будь-яких нових урядів чи ще чомусь не буде. Я вас знищу. Тому що ви намагалися фізично знищити мене. І я вам дав шанс на виправдання, я вам дав шанс на те, щоб ви вибачились. Ви продовжуєте робити тупий там вигляд обличчя, начебто це вас не стосується. Ви думаєте, що ви будете тефлоновим, як всі інші риги, там опоблокиці і всі, що все, що ви всралися до вас, це гімно не приліпне. Я зроблю так, що все буде нормально. Не переживайте. Далі читаємо. Політичні партії та громадські організації не можуть мати воєнізованих формувань. Так, та, про це каже стаття 37. Тому Ташбаєв, згідно Конституції України, не створює ніякої політичної партії або громадської організації за законами України. Тому Ташбаєв оголосив про реставрацію закордонних частин Української повстанської армії, які ніякого відношення до ваших політичних партій або громадських організацій не мають, щоб не порушувати Конституцію. Стаття 39. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого врядування. Ага. От як. Тобто це не було зібрання бомжів, да, під Верховною Радою. Це було право українських громадян, да, висловлювати свій протест у вигляді мирного зібрання чи ще чогось. Ну, щоб воно не стало мирним, ви принесли туди кульочок, да, знову це кульочок гранат і всі ці діла. Добре. О, тут навіть офіційне тлумачення. Тобто тут щось цією частиною ще не зрозуміло, і в 2001 році ще Конституційний суд повинен був тлумачити цю статтю. Ну, добре. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлюватися судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Тобто ви собі тут таку лазєєчку, да, залишили юридично, що якщо ви щось оголосите, що це загрожує правам та свободам інших людей, ви можете будь-який протест, швиденько з ним розібратися, що ви саме і робите. Добре. Боже, яка цікава стаття в Конституції України. Прошу всіх її запам'ятати і прийдете десь там додому, можете взяти цвяха і на стіні десь надряпати. Стаття 41. Ніхто не має бути протиправно позбавлений права власності. Право приватної власності є непорушним. Он як. А що ж з цими всіми рейдерами, а? А що ж з Пашинським та цим Бойко в житомирських ласощах? Що це було, скажіть мені? Тобто у нас люди, які замовляють ці рейдерські захоплення, вони порушують у нас не просто якийсь кримінальний закон, як я думав, а вони навіть порушують Конституцію України. Добре. Значить, ну, за Конституцію, я думаю, зі мною український народ погодиться, що за Конституцію, за порушення Конституції, ну, треба щось робити, да? Треба людей карати жорстоко, причому, щоб іншим потім не казали, не здавалося, що їм можна порушити Конституцію, і за це нічого не буде. Я думаю, що я правий в цьому, правильно? Я думаю, що я правий. Ну, і потім у нас починається більшовицька маячня. Стаття 43. Кожен має право на працю. Нам треба в Конституції це обов'язково написати. Ну, рабство тут теж у вас прописано дуже чітко. Використовування примусової праці забороняється. Не вважається примусовою працею військова або альтернативна на військова служба. Угу. Зрозуміло. Тобто, якщо через воєнкомат набрати рабів, то вони вже не раби. Вони повинні примусово займатися справою, але працею, але це вже по Конституції не примусово. Добре у вас захищені, да, права людей, нічого не скажеш. Стаття 44. Ті, хто працює, мають право на страйк. Угу.
І лазєчка одразу. Заборона страйку можлива лише на підставі закону. Тобто, якщо ми через Верховну Раду нашу куплену проведемо закон правильний, да, то ми будь-який страйк можемо, в принципі, заборонити. Всіх розігнати і прийдуть тетушки і стануть за станки. І будуть точити снаряди та патрони. Я зрозумів вас. Стаття 45. Мені просто цікаво, ви вже на цьому моменті ви відчуваєте різницю? Я не хочу казати погана, хороша. Ви різницю відчуваєте між документом, який побудував могутнішу країну у світі, да? І от цією цим епістолярним цим твором. Да? Це ж я не знаю вже на якій сторінці. Це я вже, знаєте де? Я вже там, де американська конституція закінчується, а ми тут лише тільки почали. Тут же по сторінкам американська конституція вже все вони написали, вони вже все сказали, що треба було сказати, і воно діє. А у вас тут тільки початок, да? Кожен, хто працює, дуже важлива стаття, не знаю, чому її немає в американській конституції, це просто вони лохи там в цій Америці, а це от дуже розумні люди написали, стаття 45, кожен, хто працює, має право на відпочинок. Он як. Вау. Тут ще цікавіше йде. Стаття 46. Пенсії, інші види соціальних виплат та допомоги, що є основним джерелом існування, мають забезпечувати рівень життя не нижчий від прожиткового мінімуму, встановленого законом. Оце дуже важливо. Оце я з цього балдею. Ви знаєте, у вас Верховна Рада встановлює прожитковий мінімум. І я вам пропоную піти і подивитися, що там за мінімум. Я вважаю, що цим парламентарям, які приймають такі закони, треба зробити флешмоб і просто оцей прожитковий мінімум, який вони встановили, 3 місяці пожити за цим прожитковим мінімумом. І потім ми з ними зустрінемося знову. Да? І що вони через ці терези пройшли. Да? Перед тим, як вони підуть, на цей, те, що вони народу пропонують, мінімум який, щоб вони зважилися всі, ми їх подивимося на їх обличчя і все, вигляд зовнішній, да? І через 3 місяці, щоб вони знов через терезики, щоб ми вагу їх перевірили, і як вони на обличчя виглядають. І оце буде цікаво, я думаю. Я думаю, зі мною багато людей погодиться в цьому плані. От. І, тобто пенсії повинні забезпечити те, що вони там встановили як мінімум життя. Там дуже здоровий такий, да. Здоровий, як це, образ житті прописано. Там зайвого точно немає в цьому прожитковому мінімуму. Кожний має право на житло, стаття 47. Це щось взагалі не зрозуміло. Це все більшовики. Всіх комунальні квартири, да, можна поселити. В цій же статті громадянам, які потребують соціального захисту, житло надається державою та органами місцевого самоврядування безоплатно або за доступну для них плату відповідно до закону. Ага. Цікаво. Я знаю цю людину з Криму, його теж упакували зараз під Верховну Раду, так він ще був на моєму протесті у травні 15-го року. В нього така, як папаха, і така борода, і він кримський татарин. І він втратив своє житло, і він за будь-яке житло, оце ходить по всім протестам вже 3 роки. А Конституція у нас гарантує, що таким людям повинно щось бути надано. Цікаво. Стаття 48, дуже важлива у нас. Кожний має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. Ага, право ви маєте. А чи маєте ви можливість? Маячня, я тут жовтою навіть. Бачите, в мене воно все жовтою, бо жовтою. Червоною я помічав цікаві міста в Конституції, а жовтою я помічав маячню таку, суцільну маячню. Бачите, це в мене все жовтим тут. Має право. Ой. Ось це цікаво. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Тобто право ви маєте. А як це буде забезпечуватися? Або
реалі, ну, тут нічого не вказано. І хтось зі мною сперечається, оце я вам все прочитав, і хтось зі мною ще сперечається, що це не є якимось декларативною бумажкою, я вибачаюсь. Це не закон, це якийсь, ну, це гасло, це партійне гасло. Ось такими гаслами йдуть на вибори, да, там кажуть, голосуйте за нашу партію, ми за те, щоб у кожного було право, і все таке інше. Ну, це, ну, що це за закон? Я не знаю, що це за закон. Тут нічого не прописано, як всі ці декларативні заяви повинні виконуватися в житті. Тут жодної не бачу відповідальності когось, якщо це не виконується. Тут механізму, ну, абсолютно немає. Це просто тупі більшовицькі декларативні заяви. Зато в нас вже, ми дійшли до 49 статті, ви уявляєте? Ми вже, у нас вже на 42 статті більше, ніж в американській конституції ми вже дійшли. А це лише 14 сторінка з 63. Стаття 53. Кожен має право на освіту. Держава забезпечує доступність, безоплатність дошкільної, повної, загальної, середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Зачекайте. Тобто, а що це за побори грошей в середніх школах різних місць? Я не зрозумів. То це, зачекайте, держава забезпечує безоплатність дошкільної, повної, загальної, середньої, професійно-технічної і вищої. А що це за збори грошей там постійні? Постійні побори якісь. Це, ну, це порушення Конституції, 53 статті. Чому у вас ці облоно і Міністерство освіти України дозволяє якимсь вчителям займатися отсібятиною і збирати якісь кошти? Якщо не вистачає якихось коштів дітям, щоб навчатися, щоб створити нормальні умови, то це проблема керівництва, бо у вас все централізовано по-радянському, то це міністр повинен за це відповідати. Якщо треба, то своєю сракою, я вибачаюсь. Чому якісь батьки повинні збирати якісь гроші? Вони податки вже заплатили за те, щоб в цій школі все було. Що це за маячня у вас відбувається? 53 стаття Конституції. Пані Ріма Білоцерковська, що ви мені розказуєте, що люди не знають Конституції? І в цьому всі проблеми. Ні, ось, будь ласка, написано. Чому? В школах? Ви в школах віддавали гроші? У вас діти навчалися в школі, пані Ріма? Ви віддавали гроші? То що ви нам розказуєте про Конституцію, якщо ви всі її порушуєте? Вчителя від себе якось придумують побори фінансові, заборонені Конституцією, конкретно вказано, що у всіх держава повинна це забезпечити. Не просто щось, а забезпечити. Будь-які державні установи, які мають до цього відношення, вони повинні забезпечити безоплатність освіти. Що це за побори? Які там штори? Що там красити? Що там робити? Це все держава повинна робити. Що це знову за... Держава сачкує, а народ заплатив податки, де вже є гроші на те, щоб цю школу покрасити. І ще повинен на фарбу йти скидуватися. Це подвійне оподаткування? Це те, що зробили американським колоністам. Американським колоністам зробили подвійне оподаткування. І вони повстали. Причиною для повстання було введення нової поштової марки, якщо хтось не знає. Введення нової поштової марки, я в Лондоні, в аеропорту Хітро, цим бюрократам, цим британським, завжди кажу, ви зробили марку і втратили цілу країну. Бюрократи чортові. Я їм в обличчя це кажу. У вас подвійне оподаткування, і ви нічого з цього приводу не робите. Це порушення 53 статті Конституції. Що вам треба? Вам треба, щоб Ташбаєв зробив збройні загони, щоб нарешті, ну, це почало працювати. Ну, то давайте, допоможіть Ташбаєву, Ташбаєв допоможе вам. Ну, а що робити? Я бачу, що тут, ну, це просто якась... Це, я не знаю, це не болото, це авгієві конюшні, які треба, я не знаю, як там вимивати все це лайно. З ваших мізків для початку. Давайте, навчаємося далі. Стаття 56. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями або бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб при здійсненні ними їхніх повноважень. Нащо ви мені маячню цю пишете? Я намагався якісь відшкодування, я в суд подав за те, що зі мною сталося в Україні, все це похерили,
все це сказали, там державна таємниця, ми не можемо туди лазити і все таке інше. І нічого я не добився в вашій суддійської системі цій. Нащо ви цілу статтю Конституції на це написали, якщо ваші державні установи цього не роблять, не дотримуються і не збираються це дотримуватися. Покажіть будь-якому там, я не знаю кому, вони навіть здивуються. Вони цього навіть ніколи не бачили і не читали. От нащо ви цю декларативну бумажку написали, яка нічого абсолютно не гарантує. Це просто, ну, обіцянки. Обіцянки-цяцянки тут написані. Стаття 60. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Дякую. Дякую. Дякую за статтю 60 Конституції України. Цю статтю ми будемо використовувати під час першого національно-українського конгресу, коли ми будемо вирішувати, що робити з цими ублюдками, які гвалтують український генофонд, українську націю, українську державу і українську конституцію. Дякую за статтю 60. За цю статтю ми дуже багато з ким можемо розібратися тепер на законних підставах. Стаття 69. Народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Перший національний український конгрес. Я ж не просто так це вам запропонував. Я спочатку вивчив Конституцію України. Те, що я вам зараз читаю, я вже над цим дуже добре попрацював, зробив всі помітки, що треба. Я її прочитав вперед і назад дуже багато разів, ще давно, коли я ще думав про ідею референдуму, яку я оголосив при зустрічі з керівництвом правого сектору, і потім Дмитро Яруш, який ще був тоді в керівництві, оголосив під час віччя у стели Майдану Незалежності, якщо хтось про це забув. А потім це все здулося, і потім я взагалі відокремився від правого сектору. Я все дуже добре вивчав, щоб зрозуміти і знайти той засіб, який може привести до порятунку цієї нації. Тому що це просто, я вже не знаю, що це таке. Що це за знущання над людьми. Я на це не можу байдуже дивитися. Да, рука тягнеться до спускового гачка. Ви правильно мене розумієте. Тому для тих, які готуються вже, да, поплюжити там, протидіяти, нічого у вас не вийде. І стаття 69 Конституції України, діючий, каже про те, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Коли люди конгрес, є регрес і є конгрес, американське слово, англійське, вивчить його значення, да? Коли люди конгрес роблять, тобто збираються докупи і кажуть про свої інтереси, і звертаються, і використовують конституцію тої країни, яка повинна бути виконуватися, вона не виконується, да? То це є так звані інші форми безпосередньої демократії. Згідно статті 69 Конституції України, ми скликаємо перший національний український конгрес, який буде початком вашого кінця. Стаття 76. За одну цю статтю, я виступаю за те, щоб Конституція України в цій виді і в цьому формі було змінено. Лише за одну цю статтю. Стаття 76. Конституційний склад Верховної Ради України 450 народних депутатів України, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Чому 5 років? Скажіть мені. Чому одні з самих демократичних громад світу обирають лише на 2 роки? Чому у вас цих 450 цих непуганих ідіотів? Непуганих ідіотів, кому не зрозуміло, ну, неляканих, їх не залякали ще, ну, це попередок. Чому цих непуганих ідіотів у вас обирають на 5 років? Це що таке? Чому Конституція України забезпечує розбудову корупційних зв'язків? Таку Конституцію треба змінити. Я розумію, що це викликає паніку у свідків секти територіальних громад, але ніхто ваша територіальна громада не чіпає, а оцю херню,
я вибачаюсь, її треба змінювати, тому що я вибачаюсь, але чому цим людям з цими так званими етичними цінностями, з цим так званим вихованням дозволяти там сидіти 5 років? Якщо американці своїм більше 2 років не дозволяють. Не бачу ніякого в цьому сенсі. Я бачу тут прописано, обґрунтовано фундацію для побудування і розбудування корупційних зв'язків у вищому законодавчому зібранні України. Чи час підтвердив, що це так? Чи Рустам щось вигадує? Так, це все ми пропускаємо. І от у нас 79 стаття. Перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою України таку присягу. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіми своїми діями боронити суверенітет, незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах всіх співвітчизників. Присягу зачитує старший, бла-бла-бла, ла-ла-ла. Відмова скласти присягу є наслідком втрати депутатського мандата, повноваження починаються з моменту, бла-бла-бла, і стаття закінчилася. Мої помітки. Прочитати можете, бо я там, в мене плутались букви українські, англійські, я там... Де відповідальність прописана? Ну, присягу я побачив. Красиво, да. Ля-ля тополя за добробут українського народу. Де відповідальність, якщо людина порушила цю присягу? Де відповідальність? What the fuck? Де відповідальність? Де закінчення логічного ланцюжка? Що це за маячня? Що це ви понаписували тут собі? Автори Конституції, що ви тут понаписали? Де відповідальність? Ну, добре, склав присягу. Коли починаються повноваження, я побачив. Де відповідальність? Якщо він, де прописано, що буде з цією людиною, якщо він порушує цю присягу? Ну, я вибачаюсь, в Радянському Союзі цей чортов красноармієць і пусть мене покарає там рука народу, якщо я там що-то, смертна кара, і все таке, блядь. Ну, я вибачаюся, емоційно, трошки емоційно. Ну, я на своїй сторінці, я не на публічній ще сторінці. До речі, я відкрив публічну сторінку, будь ласка, перевірте, підпишіться і будемо там більш офіційно виступати. Ну, це я просто вже тут... Ні, ну як не заплювати екран, я вибачаюсь. Де відповідальність? Де відповідальність? Що це за маячня? Що це? Що... Це у вас називається юридичний документ, не просто якийсь, а основний закон країни? Де тут, що написано, де відповідальність? Я вам американську конституцію лише пробіг. Там написана відповідальність і процедура, там все написано. Якщо щось, хто не робить, що починається з цього моменту? Що у вас тут написано? Він порушив конституцію. Далі що? Ну, він порушив свою присягу. Що далі? Нічого? То що це за маячня? Це узурпація влади називається. Гей, юристи великі. Це тут прописано узурпація влади. Купа декларативних заяв, купа обіцянок народу, які ніхто не виконує. Бо не прописано, як не прописано, що кому буде, кому відріжуть яйця, якщо це не буде виконано. Нічого це не написано. Президент гарантує, добре, а де він відповідає? Депутат гарантує, а де він відповідає? Ага. Ну-ну. І ви не хочете це міняти. Ви хочете, щоб так залишалося. Оце такий повинен бути основний закон. Ну-ну. Одна з кращих конституцій у світі. Я вам кращу конституцію у світі тільки що витратив скільки часу. І дивіться, скільки нас вже займає час. Це ж не все, а головні моменти. У Верховній Раді України, це яка стаття? 83-я. За результатом виборів на основі узгодження політичних позицій формується коаліція депутатських фракцій, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. І тут, тут вже пішла така маячня, яку я теж повинен 5 разів прочитати, щоб зрозуміти.
Депутатська фракція у Верховній Раді України, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України, вже язик болить, має права коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, передбачені цією конституцією. Сертифікат про те, що не потрібно сертифікат. Ну, маячня. Ну, така маячня. Ну, добре. І це ж не пожаліли цих чорнил та бумаги, щоб цього написати. О, цікава стаття, 84-та. Голосування на засіданнях Верховної Ради України здійснюється народним депутатом України особисто. А ще потім офіційне тлумачення. Це ще розтлумачити треба, що це означає. Добре, то ми будемо знати, що жінка 3-го тисячоліття, Андрій Тетерук та інші, яких є відеофіксація ігри на піаніно, вони порушували 84-ту статтю Конституції України, як люди, які порушували 84-ту статтю Конституції України, або будь-яку статтю Конституції України залишаються народними депутатами, пояснює та стаття, яку я показував перед тим. Вони приймають присягу, за яку вони не несуть абсолютно ніякої відповідальності. І у вас злочинці, справжні злочинці, бо порушити статтю Конституції – це злочин в всіх нормальних країнах. І у вас справжні злочинці ходять там і ще щось вирішують. Угу. В них навіть повноваження ніхто не забрав. Добре. Так, і що тут далі? І далі тут пролистував. О, президент України, 5 розділ. Ну тут жовте йде. Бачите, не червоне, а жовте. Що означає маячня, да? Ну, читаємо. Президент України є гарантом державного суверенітету територіальної цілісності України. Це жарт такий чи що? Ну, добре. Додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Петро Олексійович, що з моїми правами? Що я в суд ваш пішов український і мені показали, що дядько, нічого у вас не вийде. Що з правами тих людей, яких били під Верховною Радою? У вас якась заява була? А, у вас не було заяви. Ви візит зробили Беркутам. Ви Беркутам, з якими ви в дьосна до синіх зубов цілувалися ще на Майдані 13-14 року, на фоточки робили на пам'ять, да? І лазили по цим екскаваторам, грейдерам і закликали всіх не провокувати. Ригівська ваша порошенківська рожа. І ви пішли до Беркуту, і що ви їм там дарували? Нагороди, да, за побиття народу України. Сраний ти гарант. Ти гівно, а не гарант. Ти просто гівно. І я вибачаюсь перед українцями за те, що я такими словами називаю людину, яка повинна презентувати Україну у світі. Але, на жаль, ця какашка вже стільки раз обісралася, що вже цей рейтинг України, він тільки більше шкоди робить, коли він десь з'являється своєю цією тупою мордою. Побачив Матіаса, генерала нашого морської піхоти Сполучених Штатів, і таку рожу скорчив, начебто кума свого побачив в бані якійсь. Це президент, це бидло якесь. Це бидло, я вам повторюю. І хочу, щоб ви всі бидлом були. А такого не буде. Гарант сраний. Президент України, стаття 103, не може мати мандата там туди-сюди, а також займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, чи входити до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті одержання прибутку. П'ятий канал. Початок сентенції. П'ятий канал не продам і не обіцяв. Стаття 103 Конституції України. Так що ті, хто образився, хто дивиться це відео і образився, що я президент України, що начебто я всю країну поплюжу, я хочу вам пояснити, що я це бидло за президента не вважаю. Я вважаю цього кіосочника всраного, якого жінка, кугутка, сказала колись, давайте ставте лайки, і за кожний лайк ми там 1 гривню будемо дітям кидати, блин. За дрочки. Ганебна поведінка. Щоб так Мелані Трамп сказала, то вже всі вже заклювали б її за таку відсутність етичних норм будь-яких. Ну що ви від кугутки хочете, яка вчепилася в сумочку за 2400 євро?
наколядували. Оце бидло, я не вважаю президентом України, тому що це бидло порушує статтю 103 Конституції України. Його банк за останній рік 280% прибутку. Рошен мовчу, Ліпецьк мовчу, судобудівні заводи мовчу. Лише цей банк. І п'ятий канал. Комерційна структура. Це не паблік ченел, де люди всі збирають гроші, да, відкрите акціонерне товариство, в якому ні у кого нема контрольного пакету акцій, да, і головний редактор ні від кого не залежить. Ні. Ні. Це кугута кіосочника, власний канал. І там тремтить цей головний редактор, і кожен журналіст, не дай Боже, щось не так скаже. От і все. І це у вас, ви вважаєте цю людину президент, він там зупинив агресію, він безвіз нам, да, він нам те, він вам сонце сяє. Знаєте, сонце кожного ранку встає, це президент Порошенко, його заслуга. Тумба-юмба, я в шоці всіх. Ну ті, що продали, ще зрозуміло. Ну ті дебіли, які за запроданцями повторюють цю маячню, ну тумба-юмба, ну що я можу зробити? Ну, я не знаю, ну. Президент України складає таку присягу, стаття 104. Я, ім'я та прізвище, бла-бла-бла, волею народу, ага. Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Бляха-муха, ви своїм добробутом вже задовбали, от чесно кажу. У вас куди не тиснеться, кожен дбає про добробут. Українського народу, розумієте, в них вистачило прочитати «дбати про добробут». А то, що українського народу, а не свій, вони до цього вже в них, ну, від, щось відволекло, вони цього не прочитали, розумієте? Обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України. То, падло, додержись, блядь, продай, вклади гроші, як нормальна людина, mutual funds. Все, там ти точно їх не контролюєш, там тобі 14% годових. І насолоджуйся життям. Жодного кіоску Рошен. Все, ніяке падло тобі слово не скаже. Ну для цього розум треба мати. І так, відмовитися від сверхприбутків. Погодитися на 14% годових. Від мільярду це скільки? Падло ти головата. Це 140 мільйонів в рік. Гарантовано. Тобі мало? Ну звісно тобі мало. Звісно, тобі мало. Тобі хочеться більше. Тому ти ходиш і їблом цим своїм торгуєш. І розказуєш українцям одне, західним політикам друге, а Путіну третє. З Путіним ручкаєшся, чомусь далі грібаускайте. Путін ручку не потискує. А ти тиснеш, а потім твої тролі розказують, що це такий міжнародний протокол такий дипломатичний, що це треба робити. Та йдіть ви в сраку своїми протоколами і все, що ви повинагадували. Ось цю херню, що ви повинагадували, і людям це парите. Дібіли. Поплюжите прапор свободних. «America the Beautiful», да? Пісня. Поплюжите, суки, прапор свободних людей. Будете, ми вас змусимо його стирати, поки у вас руки в крові не стерете, тварюки. Дбають вони про добробут народу України. Так, дбати, виконувати свої обов'язки, в інтересах всіх підносити авторитет України у світі. Мої примітки. Присягу склав. Якщо він порушує цю присягу, порушує статтю Конституції, відповідальність яка? Нічого не написано. Ну, круг руку око не виклює. Правильно? Ми ж у владі. 5 років треба сидіти. 5 років треба користуватися довірою народу України і дбати про добробут. А, добробут народу України? Ой, ну, вибачте, там ну, не вистачило, там батарейка сіла, не дочитав. Твари, взяли собі Конституцію, прописали тут повне знущання над 45-мільйонною нацією. Всім забили баки, що так і треба. Всім сказали, у вас одна з найкращих конституцій у світі, да? І ходять, плюють на вас. І сють, і сруть, і розказують, що це все від Бога. Угу. Ну, я не знаю. Від вас залежить, люди добрі, від вас. Повірте в себе. Не думайте, що якийсь кіосочник, якесь бидло барижне повинен за вас вирішувати. Бо він є
перед вами повинен звітуватися, ви йому зарплату платите, да? Він такий багатий, але ж він не вам платить зарплату. Він платить зарплату журналістам П'ятого каналу. Він платить зарплату працівникам цих чортових магазинів, які вже як гриби після дощу цих рошен. Цим він платить зарплату. Але ви, решта народу, ви йому платите зарплату. Президентська зарплата, зарплатня, іде з державного бюджету, який ви виплачуєте податки. І це падло ходить і фараона себе корчить. Ну, Рамси попутало, він забув, хто є його про це, цей, ну, хто надає йому роботу, да? Так, не буду я тут читати, тут стільки про нього написано, і все тут перекорьожено, все тут треба пояснювати, все тут пояснено, то написало одне, пояснюють друге, ну, коротше. По рохоботам, які мені розказують про військову агресію Росії. Ну, по-перше, я це без вас знаю, що там відбувається. Я бачив супутникові знімки американські, які навіть вашим політикам так званим та військовим не показують, тому що ви там всі запроданці. Ніхто не хоче, щоб потім по їх поясненням російський генеральний штаб вичислив, які там матриці в них стоять на камерах на орбіті. От. Ну, тому що Тумба-Юмбі не можна давати айфон, бо вони почнуть лупити по кокосовому горіху, чи ще якусь херню придумають, зрозуміло, да? От, а я ці світлини бачив. І от, не треба мені розказувати про агресію Росії, я без вас, краще за вас, знаю, що саме так була справжня агресія Росії, справжні агресивні дії. У мене до вас запитання, чортові пороб-хоботи. Стаття яка це? Бляха-муха, ото понаписували. 106 стаття тут, я не знаю, книжку окремо можна видавати. Це обов'язки президента. 19 пункт. Жовте, бачите, маячня. Жовте – це маячня. 19. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Чому це падло цього не зробило? То це означає, що ніякої російської агресії немає? Порохоботи? Ну а як? Ну ви мені... Не треба мені вдягати гандона з двох сторін. Так не буває. Гандон вдягається з однієї сторони. Будь ласка, поясніть мені. Або давайте цей хрестик, або труси, або що там, давайте розберемося. Якщо у нас збройна агресія Росії, якого чорта це барижне падло не зробило те, що воно повинно зробити згідно статті, яка тут? У вас же все написано. 106-ї, да? 106-та стаття, 19-й пункт. 21 пункт. Приймає у разі необхідності рішення проведення в Україні або в окремих її місцевостях надзвичайного стану, а також оголошує у разі необхідності окремі місцевості України з зонами надзвичайної екологічної ситуації з наступним затвердженням цих рішень Верховної Ради України. 26. Приймає рішення про прийняття до громадянства України та припинення громадянства України про надання притулку в Україні. Оце цікаво. А чому це він приймає це рішення? А чому, згідно американської конституції, там прописується закон о натуралізації, naturalization, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто придбання спочатку виду на жительство, а потім громадянство. Чому цим займається Конгрес? А чому у вас цим займається фараон Рамзес IV? Чому? Це найкраща конституція. Тобто, захотів – дав громадянство, захотів – забрав, комусь там дав, комусь знайомих своїх дав. Чому цим не займається ваше законодавче зібрання? Ну, добре, ну що, ну цар. О, 27 пункт, здійснює помилування. Ну, цар, все. Ваше Величество, чолом б'ю, не прикажи казні, прикажи милувати, да? Оце все таке є. Далі. Цікава стаття, 111. А ви знаєте, що імпічмент у вас, до речі, повністю прописаний? Тут все нормально. Я нічого тут не побачив, щоб воно не працювало. Стаття 11. Президент України. Бачите, зелене. Зелене світло.
Проїжджайте, так? Да? Президент України може бути усунений з поста Верховної Ради України в порядку імпічменту в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Зверніть увагу, в американській конституції, я дуже добре запам'ятаю, бо я це 5 разів читав, в американській конституції написано, у разі вчинення ним державної зради, хабаря або іншого важкого злочину. А тут слово хабар, оп, і кудись впало, його немає. Іншого злочину, ну інші злочини, знаєте, там таке діло. Там не конкретно, зрада державна і хабар, це саме головні, і вже далі інші злочини йдуть, да? Тут хабар у нас, якби, ну що тут такого, ну, кум-куму, сват-свату, ну, у нас же свій шлях, український, да, мені кажуть. Що ти там, американець, розумієш, в наших там особливостях, в нас свій шлях, не треба тут Америку нам робити, не треба тут нам казати, як правильно, у нас свій шлях, да, кумовський у вас шлях, да, президент Барига, президент країни, а генеральний прокурор його кум. Ну і жінка третього тисячоліття відповідна, зрозуміло, да? От. Ні, ну це цирк. Я окуляри вдягну, щоб ви мої сльози не бачили, щоб ви просто не бачили мої сльози. Так. Питання про усунення президента України з поста в порядку імпічменту ініціюється більшістю від конституційного складу Верховної Ради України. Ну, все нормально тут. Для проведення розслідування Верховна Рада України створює спеціальну тимчасову слідчу комісію, до складу якої включається спеціальний прокурор і спеціальні слідчі. Ну, я не дуже розумію, що за спеціальний прокурор, але я так розумію, що будь-якого прокурора можна взяти, назначити його спеціальним, і він повинен розслідувати діяльність президента. Висновки і пропозиції тимчасової слідчої комісії розглядаються на засіданні Верховної Ради України. Теж все правильно. За наявності підстав Верховна Рада України не менш як 2/3 від її конституційного складу приймає рішення про звинувачення президента України. Рішення про усунення президента України з поста в порядку імпічменту приймається Верховною Радою України не менш як 3/4 від її конституційного складу після перевірки справи Конституційним судом України і отримання його висновку щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про імпічмент та отримання висновку Верховного суду про те, що діяння, в яких звинувачується президент України, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Все прописано, у вас є. У вас є процедура імпічменту. Друге питання, що треба 3/4 ради і рада. Тобто у вас, знаєте, що не прописано? Я одразу бачу, ну, як американець, як практична людина. У вас не прописано те, що президент не повинен мати жодного впливу або жодного коннекшн до політичних партій у Верховній Раді. Бо по такому процедурі, як написано у вас, він не повинен мати жодного. Чому? Тому що якщо він має свою власну фракцію, наприклад, да? А що у вас там? БПП називається, да? Як розшифровується? Блок Петра Порошенка. Якщо цей блок Петра Порошенка, який, наприклад, отримує зарплатню в конвертах від Петра Порошенка, цей блок ніколи не проголосує за процедуру імпічменту, і тоді що станеться? І тоді 3/4 Верховної Ради ніколи, ну, технічно це неможливо. Це перше. Друге. Рішення про усунення президента України з поста в порядку імпічменту приймається Верховною Радою. Так, зачекайте. Це не те я читаю. Я хочу суд знайти. Де суд? Ага. Після перевірки справи Конституційним судом України і отримання його висновку щодо того, що відбувається. Но давайте не будемо забувати, що 18 конституційних судів, які там знаходяться, з них 6, да? Да. 6 на цю посаду посаджено президентом, тобто в них вже свої зв'язки якісь є, да? 6 посаджено Верховну Раду і 6 цей Верховна Рада юстиції, чи як вона називається, ну, тобто це суддєйське, це в них своє там зібрання є, да? От. Тобто третина вже під президентом, і якщо Рада, треба подивитися процедурою, як Рада висуває кандидатів в цей Конституційний суд, то треба подивитися, що якщо БПП має велику там кількість, і вони по квотам
цих судів висовують, то давайте ще два судді, я думаю, можна сміливо додати. Тобто це 8 суддей. Якщо 8 суддей з 18 мають зв'язки з президентом, або йому вдячні, або там, я знаю, тортики Рошен полюбляють і все таке інше, ці судді ніколи не дозволять решті суддів дійти до такого висновку. Тобто президент у вас, якщо тільки цю процедуру, тобто процедура є імпічменту, да, це реальна процедура. Але ця процедура з реальним життям, вона тут впирається в два таких, якби, бар'єри, які, ну, вона не одолає. Тому тут потрібно написати було ще третій варіант, в якому будь-який вплив президента ніяк не може впливати на ситуацію. Цього третього варіанту тут не запропоновано. І саме його, як я розумію, пропонували люди під Верховною Радою. Але багато українців вважають, що все нормально, і ці люди просто бомжі і маргінали, і цього вам не треба. Ну, якщо вам не треба, перевірте свої платіжки, будь ласка, свої рахунки в банках, гаманці. Я вам не буду навіть порівнювати, як за що беруть гроші американські банки, коли ви своїми грошами, ну, розпоряджуєтеся, з тим, що тим безпреділом, який до вас чинять українські банки, знімають з вас комісійні за будь-яку практичну транзакцію. Роздивіться навколо себе, подивіться на цю інфраструктуру, систему опалення, шляхи, громадський транспорт у вигляді маршруток, де кожен сидить, слухає шансон і на телефоні однією рукою, а другою він тримається за кермо. І цим людям ви своє життя довіряєте, то ви не ціните своє життя. У вас життя, ви прирівнюєте своє життя до цінності життя курки. Курки, знаєте, якої голову відрубають і суп з неї варять, оце ви своє життя прирівняли. Якщо ви не ціните своє життя, то чому якийсь Рустам за вас повинен цінити ваше життя? Ну, не ціните, не ціните. Рустам цінить життя дітей ваших, які не винуваті в тому, що їх батьки отакі дурнуваті. Це перше. І по-друге, Рустам цінить життя тих адекватних людей в Україні, які стали заручниками вашої тупості, байдужості і свавілля цих підарасів. Оцих Рустам цінить життя, і тому Рустам робить те, що він робить. А ви, будь ласка, якось доходьте і якось, я не знаю, хоча б не заважайте. Ну, тут суддівська влада, все таке. Ага, прокуратура. Прокуратуру взагалі весь розділ забрали, а потім написали просто окрему статтю, щось там міняли, перекручували. О, прокуратура. В Україні діє прокуратура, яка здійснює, і третім пунктом іде, представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначений законом. Вибачаюсь. Щось тут зачепив. Так, це щоб вам видно. О. Поясню. Я написав, а не people. Тому що, коли у нас прокурор виступає тут в Сполучених Штатах, то кейс називається People проти Джона Сміта. Джон Сміт щось зробив, якийсь злочин. Проти нього виступають people. І прокурор у вас представництво інтересів держави в суді прокурор робить. А у нас прокурор робить представництво інтересів people. People. Українського також, да? Американського народу. Бо прокурора обирають на його посаду. Дістрика Торні – це обрана посада. Це чесна, принципова людина, яка бореться з злочинністю. А у вас, прокурор, інтереси держави. І коли ви кажете слово «держава», я помітив, у вас зовсім друге уявлення про державу. Держава – це щось велике таке, таке огромне, і проти чого, не дай Боже, щось слово сказати. Це ще з радянських часів вас привчили, ще з царських часів привчали людей, да, що імператор всієї Русі, і жандарм стоїть, да, там, і всі ці діла. От і все. Я це позначив, щоб показати цю різницю в ментальності. У нас люди проти Джона Сміта. Подивіться всі кейси, юристи,
українською, звертаю вашу увагу, коли ви вивчаєте, да, західну юриспруденцію, у нас закони, багато законів, виникло після того, як був суд, і рішення цього суду вийшло якимсь незрозумілим, саме за того, або таких випадків до цього не було, да? І що прийшлося навіть до законодавства додавати якийсь закон. І там я був в бібліотеках, я займався, в мене було декілька судів в Сполучених Штатах, 2 чи 3 з них я виграв без адвоката, я сам сидів, розбирався з законами, з цими ділами. От. І дуже багато законів, так і називається закон, там People проти Джона Сміта, наприклад. Да? І от Джон Сміт щось зробив таке, а до цього це не траплялося, і це така бреш, да, в законі. І її заповнили тим, що зробили висновки з цього судового процесу і зробили новий закон, прийняли. Отак, от, да? От, а у вас прокурор, інтереси держави. І у вас постійно держава так звана. А що таке держава? Це державні установи і це державні посадовці, яких оплачує і наймає на роботу народ України. І у вас чомусь не народ України проти злочинця, а у вас держава проти злочинця. І цим сам держава ставить себе проти народу. Бо багато того, що вони бачать як ваш злочин, за собою вони цього не замічають. Зрозуміло, да? У вас постійно йде боротьба між населенням і так званою державою. Так. Місцеве самоврядування ми вже читали. Я думаю, що не треба до цього, може, повертатися, бо зараз знову почнеться щось, да? Де я вам вказав, що вам нічого не належить. Згідно Конституції України, вам належить те, чим ви вже, ну, як територіальна громада, маєте те майно, ресурси, які ви вже маєте. Там не написано, що вам це все належить. Там написано матеріально-фінансова основа місцевого самоврядування є рухоме, нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, селищ, сіл, там, міст, районів і все таке, що вже є. Тут не написано, що це все безвинятково, чи там конкретно прописано 60% цього, да, там 40% належить там Києву, да, якийсь там інший, вищим інстанціям, а 60% належить вам, наприклад. Це було б конкретно. Ні, тут написано те, що вже є у вас у власності. Тобто будь-який юрист може доказати, от, що у вас є, а на інше ви вже ротик не відкриваєте, бо згідно статті 142 там не написано, що ви можете цим володіти. Ну, написано те, що у вас є. І купа тут маніпулятивної цієї херні, що начебто у вас є влада, але все одно вона заточується на будь-яку селищну або міську раду, а голов селищної та міської ради їх сношають усі дирочки, якщо хтось не знає, з області. Да? І вони саме їм підкоряються, і саме їм дзвонять і питають, ой, тут втячеві прибігли, хочуть сесію позачергову скликати, що є правом, да, згідно Конституції, все таке. Що мені робити, пан Москаль? Скажіть, Геннадій Москаль, скажіть нам, що нам робити? Геннадій Москаль, так, дайте мені, бляха-муха, як він там розмовляє, да? Я з ними поговорю, скажіть їм, хай до мене приїдуть, я з ними поговорю. А. Ну, які державники, да, така держава. А. Пан Москаль, вони ще не запалили? Так, давайте там, ну-ка, наведь порядок, там, тячеві, порядок наведь мені. Зробіть, щоб там все нормально було. Добре, добре, слухаємося. Так, начальнику міліції. Давай, так, де там? Давайте корд якийсь, щось давайте, тут же шини палять. Це у вас тергромада, самоврядування. Його ці люди обирали. Ці люди прийшли до нього і кажуть, ми ж тебе обирали 4 роки тому. Ти ж там за Майдан за все це був, да? Що ж ти зараз твориш? Збирай, тобі ж сказали, збирай цю сесію. А він же все. Він же забув про Майдан. Бо там Геннадій Москаль. В них же все там домовлено. Ось і всі ваші територіальні громади. Тільки з'являються космонавти, ваше самоврядування можна запхнути у сраку. Розумієте? А Ташбаєв каже, що поліція у вас повинна бути, начальник поліції повинен обиратися місцево, а не призначатися з Києва. О. І він вам підзвітний. І будь-який поліцейський вас кийком вдарив по голові, що заборонено законами України, да?
Поліцейський, один поліцейський когось вдарив кийком по голові, начальник поліції міста полетів з його посади автоматично. От тільки зняли на телефон, все, до побачення. Завтра він вже не начальник поліції. Так само відбувається в Сполучених Штатах Америки. Його одразу відстороняють від виконання обов'язків на час розслідування. Ну і після розслідування, якщо хтось зняв це на телефон, я не думаю, що він вже буде на своїй посаді. Зрозуміло? От тож бачу, що хочу вам запропонувати. Бо його цьому навчила Америка, англосакси, конституція американська, да? І такі гарні пісні, де співається про те, що ми нікому не дозволимо насрати на наш прапор вільних, свободних людей. Перекладаю вам останні рядки пісні під назвою «America, oh beautiful». А ви там бігайте, там майно оформляєте, да? Оформляйте майно. Ці крестьяни вже бігали, оформляли землю, да? 17-18 рік, да? Українські селяни, що з ними сталося, да? Розкулачили Сибір, а потім голод, да? А потім репресії. Ну, давайте, оформляйте. А як купили всіх? Майном. Як більшовики всіх купили? Та всім було посрати на цю світову революцію, я вибачаюся. Всім нормальним людям було посрати на цю світову революцію. Вони навіть не знали, що таке Франція там чи ще щось. Воно їм до срака було. Людей купили тим, що ти зараз батрак, а завтра в тебе буде там 10 гектарів землі. Власне. О! Оце тема. Оце давайте рушниці візьмемо. І ось хто тут в Коженці, це головний. Він нас поведе, він все знає. І там є якийсь там товариш Ленін, такий полубог. Оце ми зробимо. І все. Ви знову хочете майно, да, там, оформлювати? Оце вони пішли оформляти майно. Скільки з них залишилося в живих? Почнемо з цього. Скільки з них сімей було загублено, да? Скільки з них було репресовано, виморено, вбито? Ну, вони майно їм захотілося. Не мати нічого, і тут раптом мати купу майна. От їх на це купили. Ну, якщо ви в цих традиціях хочете продовжувати, що я можу сказати? І останнє, що я на що хочу звернути увагу, сторінка 54-63 сторінки, 161 у нас стаття, а в американців 7. І стаття 148 каже про те, що до складу Конституційного суду України входить 18 суддів Конституційного суду України. І завершуючи цю передачу, я хочу вас спитати, яким чином ці 18 суддів Конституційного суду України не бачать порушення Конституції громадянином України Порошенком Петро Олексійович? Як вони не бачать, що Конституцію порушено, що людина не позбавилась своїх якихось статків, да, там, бізнесів, що людина не оголосила про війну, коли треба було оголошувати, що людина не виконує обов'язки, коли треба було там мобілізацію якусь робити, да, або якийсь стан вводити, або ще щось. 18 суддів, ніхто з них нічого не бачить. Один єдиний, хто щось про це сказав, це був Шишкін, да? Знаєте, колишній суддя Конституційного суду. І Конституційний суд, це є вище у нас, вище, що тільки може бути, бо Конституційний суд розглядає справу імпічменту президента. Розумієте? Це повинно бути у нас, ну, саме, що не є влада, в якій є саме вищі повноваження. А вони елементарщину не виконують. То що ви очікуєте? Про яку демократію ми можемо казати? Про який розвиток країни чи ще щось? Країна, де люди озираються навколо і очікують, що хтось прийде і щось за них зробить. Прийде Америка, прийде Трамп, да, Обама там щось дасть, чи ще хтось. Люди, які обман, і коли їм стють в очі, називаються «Божа роса», і кажуть про якісь многоходовочки, як там Порошенко всіх переграв, і все, ну то, ну, грайтесь далі. Подивимося, до чого це доведе. От такі справи. Добре, якщо є конкретні питання, будь ласка, по Конституції, стер громадами тільки конкретні запитання, не треба мені читати лекції, будь ласка, не треба мені розказувати, як не вистачає якоїсь печатки, і за цією печаткою всі проблеми, да? Або не треба також мені розказувати, що як там все оформлено в Швейцарії, в Німеччині, там, в Сполучених Штатах, будь ласка. От. І не треба також мені
кидати там запити, типу, ти нічого не знаєш, ти не знаєш, що таке МВФ або ООН, хто це такий взагалі і все таке інше. Конкретні запитання, будь ласка, з цього моменту, що я їх тоді буду бачити, я на них буду відповідати. Окуляри тактичні, правильно, оклі. Готуємося. Готуємося. Будемо потім робити тренувальний навіть табір. Спочатку в Європі, потім в Сполучених Штатах Америки. Можливості для цього всі є, але треба для початку підняти ідею і зробити організацію. Потім все буде нормально. Спасибо, ви розірвали шаблон, нав'язаний мені постійними повтореннями, що Конституція України лучшая в мірі. Я одразу вам кажу, що коли я почав вивчати Конституцію України серйозно, це сталося в 2014 році, ще в Сполучених Штатах Америки, ще коли я консультував американських військових з приводу України, я почав її вивчати серйозно, і в мене не було ніякого перед, як це, ставлення такого заангажованого. Ні, я спокійно взяв цей документ і почав його спокійно вивчати. Нічого не було в мене. По-перше, ніколи не чув, що це якась найкраща конституція у світі. Зрозуміло, да? Тобто в мене не було ніякого байс. Тобто шум. Шум зайвий, який заважає. Я спокійно, об'єктивно почав вивчати цей документ. І я був шокований тим, наскільки він, по-перше, нагадує радянські документи. По-друге, наскільки він заплутаний. Наскільки тут прописані речі, які або заплутані, або якщо вам щось дають, то обов'язково собі таку дирочку залишають в законі, да, що вони потім якимось законом це можуть якось там по-другому регулювати, або дуже багато пустих декларативних заяв, які, ну, абсолютно немає ніякого механізму їх виконувати. Так, давайте. Андрій Романів питає, а як ви думаєте, треба в Конституції записати право на володіння зброєю в Конституції США? Є така стаття? В Конституції США це є друге доповнення до Конституції Сполучених Штатів. І я вважаю, що в новій Конституції право українського громадянина, виходячи з усіх історичних досвіду, який ми бачили, і як цю націю намагалися знищити, як зовнішні вороги, так і внутрішні, право українського громадянина зі зброєю в руках, легальною, захищати своє життя, здоров'я, майно та життя, здоров'я своєї сім'ї повинно бути infringe. Ніхто не має права на це право зазіхати. Це повинно бути прописано новою Конституцією України, і це повинно багатьом на лоба вирвати цього листочка нової Конституції і на лоба цвяхом деяким мусорам прибити це, щоб вони це вивчили на все життя і більш ніколи не сміли так поводитися з беззбройними, незахищеними, захищеними лише декларативними заявами Конституції, а по справі, по факту нічим не захищеними, що ці знущання припинилися би. І ніяких майданів не було би. Після першого побиття люди б зі зброєю зібралися б, і вся ця мусорня розбіглася б разом з Януковичем і всім іншим, і не було б стільки багато жертв. Зброя захищає. Зброя – суддя. Зброя – справедливість. Порушення Конституції – це є злочин. Це є важкий злочин, так. Я вам декілька прикладів, що, ну, явні порушення, за які ці люди вже ніколи б не були. Бесіда з Віктором Шишкіним, не знаю. Хто кому довіряємо, займається готуванням проекту нової Конституції? Шишкін, Білоцерківська. Не знаю, ще не думав, але я думаю, що обов'язково треба мене залучити, щоб я хоча б, ну, зупиняв цих людей, коли вони почнуть писати статтю на 5 сторінок, да, і там всі ці блага вам пропонувати і все. Конституція повинна встановити те, що зроблено в Сполучених Штатах Америки, баланс влади і взаємний контроль над різними гілками влади і неможливість узурпації влади. Все інше Конституція дає цьому якби фундацію, і це прописується окремими законами. Також обов'язково біль треба прописати, або це додаткові статті, або це якісь там на початку чи на кінці статті конкретних прав людини, які жодна гілка влади не може чіпляти.
Біл про права людини американської – це є закони, це є частина Конституції, де окремо від системи державного управління прописано, що жодна гілка влади не має права чіпати за будь-яких обставин. Це є право людини, яке не можна нічого робити, міняти там чи щось таке. Мало хто эту конституцию читает, это как съезды КПСС, программа партии КПСС, все слышали, никто не читал. Я погоджуюсь с этим, по-перше, дуже довгий, дуже нудний, дуже такий нецікавий документ, скажімо так. І люди, які читали це, коли їх вже життя змусило, я впевнений, що та ж пані Рима Білоцерковська, коли закінчила школу, чи що вона там робила, чи виші свої закінчувала, я не думаю, що вона була таким знавцем Конституції, аж поки її життя, скажімо так, не змусило звернути увагу на якісь непорозуміння, да, в законі та їх виконанні. Я думаю, що я не помиляюся щодо цього. Так, я відповідаю на запитання, а не на заклики. Де має бути прописано знаки геноциду українців та відповідальність? В новій конституції треба написати про фізичне знищення, про фізичне катування українців, про фізичне знищення непрямими засобами, тобто тарифами, рівнем життя, прийняттям рівня, да, бідності, чи як там мінімального цього прожиточного рівня нижче, ніж, наприклад, там середньостатистичний в інших країнах. Це є знищення, ну, фізичне, але не пряме. Але це веде до смертей, це веде до знищення нації. Це все повинно бути прописано. І також повинно бути прописано моральний геноцид, коли людей позбавляють віри в справедливість, віри в майбутнє і все таке. Це все повинно бути прописано, і за це повинна бути написана відповідальність відповідальних людей, які на посадах або контролюючи якісь засоби масової інформації, чи ще що, вони цим займаються. Це повинні бути справжні кримінальні злочини, за які досить повинно бути сурове покарання, і тоді подивимося, як вони будуть. Конституція англосаксів, США, Британія, Австралія мають багато спільного, чи вони різні? Вони відрізняються, але вони всі на засадах британської демократії. Британія є батьківщиною справжньої демократії і свободи. Це почалося з того, коли нобіліті, тобто рицарі, обмежили спочатку короля своїй владі, і король призвав французів, щоб це, але битва, здається, навіть не состоялася. Тобто його на острові змусили підписати цю хартію. От. А потім наступним кроком теж британському суспільстві, ще монархічному, але це вже була конституційна монархія вже давно, вони прийняли документ про те, що будь-яка людина, будь-який англічанин, який народжається, він народжається вільною людиною з правами, які до нього належать, і ніхто не може його цих прав, якби відокремити його від цих прав. Це було дуже давно написано, ще забагато, скажімо так, сторіч до того, як це вже почало розповсюджуватися по всьому світу. Тобто Британія була батьківщиною цього, і Британія саме, коли вже стала союзником Америки в Другій світовій війні, саме Британія була теж головним локомотивом того, щоб ці принципи свободи розповсюджувалися як можна більше на багато стран, країн. От. А Америка зробила новий еволюційний крок в тому, що Британія їм запропонувала. Австралійську конституцію я не знаю. Австралія лише відносно нещодавно, також як і Канада, перестала бути колонією Британії. Але зрозуміло, що там повинно бути дуже схоже. Конституція США, скільки рівнів сознання має? Я не знаю, про що ви кажете. Тут в Штатах будь-яка інструкція, будь-який документ пишеться дуже просто, щоб людина, в якої навіть немає повної середньої освіти, могла зрозуміти, про що йде мова. Не придумуйте якісь фантазії, рівні сознання та ще щось. Ну, на що ви собі мізки забиваєте та іншим людям? Читайте, там все написано. Що там, ну як там може бути незрозуміло, якщо там конкретно написано? Якщо у вас
написано, для того, щоб там до когось достучатися, треба два рази натиснути на дзвонок, то що там не зрозуміло, я не розумію. Що не зрозуміло? Ростаме, я вибачаюся, у вас буде тема за профсоюзи? Я не бачу в цій темі якогось серйозного. Ці профсоюзи, вони ніякої абсолютно ролі не грають. Вони колись були там, коли соціальні питання були не дуже вирішені в будь-якому суспільстві. Профсоюзи в Штатах вмирають просто, відходять в історію. І я взагалі не знаю, а що там профсоюзи повинні у вас робити? У вас навіть нема традиції профсоюзів справжніх. У вас нема. У вас всі профсоюзи керувалися державою, були державним якби таким придатком для ще додаткового зібрання грошей всіх нещасних трудящихся. У вас нема не традицій цих демократичних профспілок, нема зрозуміння, як вони. Я спілкувався з деякими діячами, які пов'язані з профспілками в Україні. Це просто як парк юрського періоду більшовицький потрапив. Там у людей взагалі, воно не треба, це забудьте про це, бо у вас, по-перше, воно і так вмирає в цьому світі, це по-перше. По-друге, воно у вас ніколи навіть навичок цих не було, таких як профспілки там Сполучених Штатів чи якихось західних країн, де це була противага, сверхприбуткам, да, людей, які якби шукали цю червону лінію між сверхприбутками, да, і експлуатацією інших людей. Це вже на державному рівні давним-давно все вирішено. Профсоюзи у нас лише якусь номінальну зараз грають. Абсолютно від них нічого не залежить. Профспілки, так. Да. Не треба нічого придумувати. Правильно, так. Хто може бути поручителем, щоб реєструватися для участі в Конгресі? Будь ласка, тих відомих людей, якісь бажано активістів, які можуть підтвердити вашу діяльність. Ну, дуже в окремих випадках, якщо у вас була дуже пасивний такий, скажімо так, засіб життя, або дуже тихий і все таке, ну, тоді двох хоча б родичів, хоча б, щоб ми могли з ними зв'язатися, якщо треба, і перевірити. Це треба для безпеки Конгресу, насамперед. Олег Мелешко. Рустам, а у тебе є досвід і освіта військового консультанта? Ну, ви маєте на увазі досвід, мабуть, да? І освіта військового консультанта. Яка вам треба освіта, щоб бути військовим консультантом, я не розумію. Що для цього треба? Радянська справка, що ви майор там Червоної армії, чи що треба? У мене освіта, я бакалавр мистецтв, спеціальність військова наука. Не знаю. А якби я був якимось просто там менеджером чи філософом, це теж мені б не перешкодило бути військовим консультантом. Досвід, який в мене повинен бути досвід, що я повинен вам сказати, що я там когось консультував 25 років? Ні, такого досвіду в мене немає. Була ситуація, була така необхідність, значить, робив таку роботу, та й все. Ці радянські ці тіла, що я вам повинен, який досвід, да? Ідіть, послухайте Елона Маска, що він каже про ваш диплом, ваш з вишу. Що людина каже? Вона каже, перекладаю з англійського, мені до сраки ваш диплом. Ось що людина каже, яка на Марсі збирається колонію будувати. А ви все сидите в своєму тумба-юмба, покажи довідку. Я приїхав в Україну у 15-му році, мені кажуть, покажи довідку, що ти там з Макейном чи ще з ким. Довідку. Мені сказали таке. Я такий, що? Я взагалі в шоці був. У вас мандат треба матросу при вході в Смольний на штик наколоти. Оце ви, як вас запрограмували, оце у вас по сьогодні. Немає в мене ніякого досвіду і освіти немає. Забудьте. Що воно вам муляє? Слухайте те, що я вам кажу, і погоджуйтесь з цим, або логічно це доказуйте, що це не так. Яка вам діло до моєї досвіду там, чи освіти, чи ще чогось? Постійно мене хтось виводить з себе. Як ви вважаєте, виборчий закон, треба зробити частину Конституції, щоб не могли змінювати кожен під час вибори. Ну а як? А як в американській Конституції? В американській Конституції перша стаття каже про законодавче зібрання.
Там описані функції, що вони, за що вони відповідають, і повністю процес, як туди вибрати людей. Тобто виборчий закон. Друга стаття розказує про президента. Що він робить, за що він відповідає і як його обирати. Третій каже про суд. Що він робить, які в нього повноваження і як цих судей хто і як обирає. Звісно, що виборчий закон, який у вас ну, як, окремо зробили, да, щоб можна було... Ось вам Конституція, да, насолоджуйтесь, всі ресурси ваші, вся земля ваша, руда, все ваше, насолоджуйтесь. А ми тут окремо собі закончик про вибори зараз зробимо, щоб ми на потоках фактичних сиділи, а ви там збирайтеся, голосуйте, бігайте по судам, тицяйте Конституції цим судам цим морди. Ви там, ну, плем'я, а вождю і шаману. Окремий, да, шалашик і там окремий баранчик жариться і всі діла. Ну, що робити, ну? Ну, якщо плем'я, то плем'я, ну, що можна зробити? Для того, щоб мати важливі влади, треба туди попасти, не просто декларувати. Правильно, логічний ланцюжок у вас правильно вибудовується. Але попасти можна тільки через партії, правильно. Як показує досвід партії, теж нічим не допомогли. Ну, дивіться, тому що партії приватизовані, і всі партії фінансуються олігархами. Тому, якщо ви створите партію, яка не буде проолігархічною, да, або на їх зарплатні, то ця партія здохне. Да? Ця партія буде там ледве-ледве там щось дихати, ніколи вона більшості не отримає, тому що також партії треба дуже чітка пропаганда, і це займає засоби масової інформації, ці повинні займатися. А там чітко в них розписано, кому скільки ефірного часу давати. Як олігархи скажуть, тим побільше, а тим поменше. Вас почують, але вам не дадуть стільки часу для впливу навіть на свідомість населення. І тому оце їх влаштовує, це у них така демократія, і це ви з цією партією потусуєтеся 10 там, років, вона здохне, заглохне. Всі ці Гриценки, всі ці, цей, як його, ну, цей народ, як він там, господі, ці всі ваші партії, їх нафіг заповнити не можу. Ну, цей Василь, як його там, демократичний цей альянс, чи як воно називається. Все, воно таке полуживе, полуживе. Правий сектор, він полуживий, в нього немає фінансів. В них немає грошей. Їх підтримують люди, там, хто як може. Ну, це ж йде на спад, тому що, ну, якщо люди не бачать результату конкретного, це теж, якби, не допомагає ситуації. І все. Всі ці партії, які не є олігархічними, вони всі, ну, приречені. Тому що вам треба міняти законодавство про фінансування партій, да? Треба міняти законодавство про право власності будь-яким major TV channel, тобто, ну, цими джерелами масової інформації, да? Впливу на населення, все таке. А вони це міняти не будуть. Тому це замкнуте коло. Тому Ташбай вам пропонує, як розбити це замкнуте коло. Як розбити це замкнуте коло? Давимо знизу покаранням. Змушуємо виконувати Конституцію України та інші закони. Це перше. І зверху єдиний народний кандидат президента України і розголос, агітація за нього. Скільки там залишиться півроку, залишиться чуть трохи більше. І щоб люди побачили альтернативу і пояснювати людям, чому. Пояснювати людям дуже простою мовою, такою, як з вами спілкуюся, пояснювати, що, дивіться, прокуратура приватизована. Це, ну, ви звикли, що це державна установа, да? Ви входите туди, там герб висить, да? Там прокуратура України, Трезуб, такі всі діла, але це частна лавочка. І люди погодяться з цим. Коли ви людям простою це пояснити, людина погодиться, так, прокуратура приватна, суд приватний, поліція приватна, що там сказав цей, то так і буде цей начальник поліції робити. Це вже не державне, це вже не народне. То що робити? Треба розривати це коло. Як ми його можемо розірвати? Нам треба завести другого президента зовсім не з цього environment, зовсім не людину, в якої були вишки якісь, да? Не людину, в якої якісь контракти між Росією і Україною газові, да? І від цих контрактів, і цін в цих контрактів цієї бізнес-вумен залежали приватні особисті статки, яка, ну, Юлія Тимошенко сьогодні, це хто не знає, вона мультимільйонер, не дуже багато грошей, їй є за що жити досить лакшері лайфстайл. От. І всі ці гроші були зроблені, коли вона була ще бізнесменом, а потім вона стала політиком і продовжила плутати політику з власним бізнесом. Хто цього не розуміє або не знає. От. Цих людей
Вони можуть гарно казати, вони можуть все, що завгодно, там плакати кровавими сльозами за добробут народу України, да, як там в Конституції вони понаписували. Але цих людей треба всіх, абсолютно всіх, на свалку. Повинна зайти людина, яка не може брехати, яка не звикла до кумовства, яка... Все, таких людей треба знайти і команду їм підібрати, і досить жорстко їх контролювати. Досить жорстко. Бо ця людина повинна бути частиною цього народного ордену, і конкретно ми його проважаємо на вибори, але ми йому кажемо, падло, якщо ти там шаг вліво, шаг вправо, і почнеш оцього, що чим Ющенко займався, да, там, ну, в реставрації цього всього, ми тебе завалимо, падлюка. Бо ми не для того, стільки людей ризикували своїм життям на Майдані, на війні, та під час оцього третьої фази цього спротиву, щоб ти, падло, це все похерив. Зрозуміло? І все. Йому не допоможе президентська охорона чи ще щось. Ну, це все робиться. Все робиться. Люди повинні побачити, що це є шанс розірвати це коло, і з людьми треба спілкуватися. Треба не просто між собою тусуватися, треба ці ідеї розносити. Розносити. Я не пропоную нічого якогось там страшного, якогось такого, що не повинно працювати для вас. Я не пропоную це заради якоїсь власної, там, щоб щось кудись там мені до якогось корити. Та мені байдуже на це все. Мені абсолютно байдуже. В мене повністю баланс в моєму житті, я себе нормально там почуваю, все таке інше. Мене це не цікавить. Безсмертне піти, так, це мене цікавить, да. Щоб потім там про мене написали, що він був одним з цієї, як група людей в Сполучених Штатах, да, Семюел Едемс, Джордж Вашингтон, да, Бенджамін Френклін. Якщо я можу бути одним з таких для України, це все. Це, ну, це бомба, розумієте? Це бомба для мене. А всі ці рейндж-ровери, маєтки, ну, в мене це все було вже, я все знаю, як швидко до цього звикаєш. Я така людина, дуже швидко, ну, в мене інтерес проходить до цього. І все таке інше. Мене це не цікавить. Колись молодий був, да, хотів грошей там піднятися і все. Ну, все, зробив це. Далі що? І далі я почав шукати не фінансової, а моральної сатисфакції. Розумієте? Моральна сатисфакція – це коли ти проходиш вже певний рівень, може, віку і все таке інше. Права народу і обов'язки повинен бути обов'язково. Я не вважаю, що Конституція США є найкращою. Ну, пан Анатолій Трофіменко, ви можете вважати все, що завгодно, але життя під Конституцією США і під Конституцією України, довіртесь моєму досвіду, це небо та земля. А ви там можете що угодно собі, філософію розводити, Боже, які завгодно. У вас там філософії кухонною так люблять люди займатися, а толку суспільству від цього ніякого немає. Повинні бути терміни виконання відповідальності. Ну, обов'язково, да. Негайно. Термін, знаєте, такий? Негайно. Особливо в той ситуації, яка в країні. Негайно. Поліцейський вдарив кийком за тою реформою, яку Ташбаєв пропонує, за його поведінку відповідає начальник муніципальної поліції, виборна особа. Він вдарив кийком, цього поліцейського заарештовують на час розслідування, він в клеточці, а начальник відсторонюється від виконання обов'язків, і він дома знаходиться під підпискою. Ми розбираємося, що таке, але це все робиться негайно. Наступного дня після цього поліцейського цього на службі нема, і начальника в кабінеті теж нема. Негайно. Такі строки. У вас чомусь? Ну, я знаю чому, бо ну, кум, сват, брат, да, звикли, що у вас свій шлях якийсь, да? Ви там не розумієте, та ви не розумієте, як тут треба. В Одесі мені єврей тут розказував, да? Як він хабарі щомісяця дає, і що я американець, не розумію нічого. Я кажу, ну, слухай, добре, що, ну, не розумію, значить. Влада в Україні побудована на завданнях товариша Леніна. Які підстави вважати, що Україні неможливо запровадити Конституцію USA? Ніяких підстав нема для того, щоб чогось не запровадити. Є зараз узурпація влади, ці узурпатори вам не дозволять робити будь-які зміни, які загрожують їхньому засобу існування. Їх засіб існування – це грабуй, грабуй, поки що ти на посаді. Награбувати достатньо, а потім в Італії, в Іспанії вже відпочивати і так дивитися на це все, знаєте, старість зустрічати. Оце їхній засіб життя. Вони цей засіб життя захищають зубами і ногами, і всі їх посіпаки, всі їх шестерки, всі їх стукачі. Тому з цим справитися
боюсь демократичними методами. Воно Саакашвілі вже продемонстрував. Тому треба комбінувати силовий і демократичний. Голосуй, не голосуй. Це відбувається з людьми, які не хочуть розбиратися з причиною. Пам'ятаєте, я вже руками махав вчора. Ще раз повторю. Причина – слідство. Коли ви, як плем'я Тумба-Юмба, сфокусовані на слідстві, тобто я взяв лазерну указку, і цим червоненьким я по полу отак везю, і коти в мене тут сходять з ума і ганяються за цією червоною цяточкою, і ніяк не можуть її піймати. Замість того, щоб цей котяра пригнула мені на руку і царапнула, я виключив би цю лазерну указку, і вже цієї червоної цяточки там би не було. Зрозуміло? Коли ви причина – слідство. Коли ви причину не устранили і будете постійно боротися зі слідством, то тут голосуй, не голосуй. Того зняли, інший прийшов. Нічого не зміниться. Чому? Тому що ви навіть причину не побачили. От і все. Тому не треба, а коли ви кажете, треба голосувати відповідально, я з цим погоджуюсь, але це трошки все одно нагадує, треба сумлінно працювати, як порохоботи кажуть у нас в країні, бо чесно треба працювати, а ніхто не хоче працювати. Розумієте? Ні, треба ще людям робити таку фундацію юридичну, фундацію, яка полегшить людям відповідально голосувати. Коли люди побачать, що від їх голосу, і звісно, є результат. А це... Там треба оту маячню, що вони написали, повністю міняти. Так напишіть Конституцію України такою, якою ви її бачите, або якою вона повинна бути. Я цього робити не буду, це колегіальне рішення, пишеться Конституція. Не одна людина сідає і пише. Рустам, якою, на ваш погляд, має бути нова Конституція України за об'ємом? 1-2 аркуші папери, або як зараз 161 стаття, плюс перехідні положення. У вас ще й перехідні положення якісь були, господі. Я думаю, що 2 аркушів паперу вистачить. Нам треба написати, як працює влада, і нам треба написати права, які ніяка гілка влади не має права чіпати будь-якого громадянина. Все. Більш нічого там не треба. Щоб захистити народ, потрібно і дуже важливо прийняти в Конституції відповідальність влади за протиправні дії влади, якщо вона влізла хитрим чином і все таке. Дивіться, в Конституції прописується, як це повинно працювати, чітко, як вони обираються і чітко, як вони відкликаються в випадку чого. Да? Все інше прописується в додаткових вже законах. Самі процедури і все таке інше. Але Конституція повинна сказати, коли таке відбувається, негайно. Слово негайно я жодного разу в вашій Конституції не помітив. Негайно робиться така дія. Тобто дія негайно протидія. Оце, в принципі, якщо буде прописано в Конституції, все буде працювати. А розказувати казочки, що от, якщо всі вивчать цю Конституцію, тоді вона запрацює, це все маячня. Там вже закладено. Ну, вибачте, 5 років вони повинні там з мандатами сидіти. Конституція це заклала. То що ви хочете, що там не було корупції? Давайте мене оберемо на 15 років депутатом. Я собі налагоджу все, що мені треба за 15 років, да? Розумієте? Все, хорошо, тільки спочатку потрібно взяти власть, потім все остальне. Ну, правильно. А ви як думали? Треба брати владу. Збираємося на конгрес і робимо заявку на наші претензії. Взяти владу в свої руки. Як ви думаєте? Я давно усюди пишу, ксерам перекладаємо, привозимо з Америки. Закони Конституції, живемо згідно них. Головне відповідальність і дотримання правового поля. Все можна жити як люди. Не знаю, що це за запитання таке. Дотримання правого поля повинно бути не тільки громадянами України, а також насамперед держпосадовцями. Держпосадовці правове поле не дотримуються. То що треба робити? Треба їх як баранів туди повертати. Якщо треба, то електрошоком, якимсь патиком, да? Як баранів ганять. Патика береш і лупиш йому поляшками, тоді до нього доходить, що треба кудись йти. А як ви хочете? Ну, можна стати перед бараном і почати, там, я не знаю, читати вірші якісь, чи ще щось, може. Ви думаєте, він вас пойме?
Это не фантазия про уровни сознания. Если так просят, то зачем тогда зачем адвокаты? Адвокаты для того, що написано в американській конституції. Адвокати взагалі прийшли з англосаксонського світу. А ви починаєте якусь придумувати якісь рівні сознання і все це діла. Будь ласка, ну слухайте, вам нема чим мозки зайняти. Будь ласка, там сидіть і медитуйте цілий день там про ці рівні свідомості. Адвокація, вивчіть, що таке адвокація, римляні перші зробили, навіть не англосакси. Читайте, що таке римське право, як історію Древнього Риму вивчайте, Цезаря, да? Касія, Брута, хто за що там стояв, хто що захищав. І тоді будете розказувати. Як залізуть якісь хащі, себе ну, відволікають і інших. На що нам треба? Яка вам різниця, скільки там цих рівней? В Гаманесві загляніть. Ігор Юхновський нещодавно дав інтерв'ю щодо нового варіанту Конституції. Що вам про це відомо? Нічого. І нічого мене не цікавить, бо це суддеповські люди напишуть знову якесь одоробло. Да і все. Весь час нам кажуть, що ми мало працюємо, тому і живемо погано. Чи дійсно це так? Пане Нюші Мухіна, це не так. Чому? Тому що ну, я взагалі дивуюсь, що ви там ще працюєте. Я б ніколи не працював в економіці, в якій 56% того, що я заробляю, повинен віддати державі. Ніколи б не працював. Мені що? Мені шкода було б своєї праці. Та й все. А коли людям кажуть, що ви повинні сумлінно працювати, я повторюю, я ніколи цього не чув за 20 чимось років в Сполучених Штатах, щоб хтось мені казав, як сумлінно я повинен працювати. Тут все так зроблено, що ти сам себе змусиш сумлінно працювати. Це є спільнота здорового глузду, да? Яка створює умови, де ти сам себе змусиш все, що треба робити, і ніяких партійних закликів, що треба сумлінно працювати, тут просто немає, вони не потрібні. Нам треба створити таке ж саме середовище в Україні. І все буде нормально, і все буде ефективно, і все буде працювати. А коли люди недоліки системи намагаються компенсувати гаслами, давайте в суботу вийдемо на суботник. Да? А чого в суботу треба виходити на суботник взагалі? Якщо 5 днів повинно вистачати. Якщо їх не вистачає, то щось там не так. Треба розібратися з причинами. А, порозстрілювали всю інтелігенцію, повбивали всіх кулаків, да, зажиточних людей, а тепер не вистачає, тепер голодовка, розруха. Да. Ну, то, так, при чому тут люди, чому вони в суботу повинні виходити і таскати ці ленінські брьовна? Да? Так що не звертайте уваги на ці більшовицькі, там, ми не так працюємо. Зроблять вам нормальні умови, будете працювати по-іншому. Так, у вас праця не така ефективна, як у американців, але для цього є ну, причини, чому вона не така ефективна. Ну, ви тільки свята подивіться, скільки у вас свят. Ви подивіться, що у вас з Різдвом робиться, з Новим роком. Ви ще третій придумаєте і теж святкуєте. А чого? Чого б ні? Рустам, ці емоції недоречні. Ти казав, що консультував американських військових. Так, я консультував американських військових. Далі що? Чому ви повинні мені екзамени якісь встраювати, яка в мене освіта, який в мене досвід і все таке інше? Консультував все, зараз не консультую. Далі що? Яке це взагалі відношення має? Я ж не питаю вас, як у вас там з жінкою відносини складаються чи ще щось. У вас навіть немає... Ну, то розуміння, що якби воно якби нормально запитати, а що вже якесь незрозуміле запитання починається. Не розумію, навіщо стадо пронумерованих громадян та осіб Конституція. Я не знаю, що у вас там за стадо пронумерованих, але в мене є Social Security Number. Я теж пронумерований тут в Сполучених Штатах. І по цьому номеру я отримую банківський кредит. По цьому номеру мене пробивають кримінальну історію мою. По цьому номеру все повністю ФБР за цим номером всі на мене може взяти. І все таке. Тому, якщо ви не розумієте, для чого це треба, це не означає, що це погано. Це перше.
Далі ви пишете, шановний, спочатку треба повернути статус людини і нації. Ну, дивіться, в мене статус людини ніхто чомусь не забирав. Треба іншим людям, може, допомогти зрозуміти, що вони люди. Цим я і займаюся. В мене статус людини ніхто не забирав. Вбивати мене возили 2 рази в моєму житті. В'язниці кидали. Намагався все одно, навіть якщо впаду, встати і стояти на ногах. Все залежить від вас і нашу ці красиві заяви. Кому там якийсь статус ви збираєтесь повертати? Подивіться навколо себе. Навколо вас є багато людей, в яких ніхто їх статус забрати не може. Вирішуйте за себе. Не треба за суспільство вирішувати. Рустам, я також спитав про джерела вашого бізнесу, але не з метою почути про регалії, а дати можливість людям зрозуміти, що самоосвіта, саморозвиток – це головне. Так, це дуже важливо, але ви повинні свій самоосвіту, саморозвиток чекати, перевіряти, з якими стандартами, розумієте? Тому що можна в своєму саморозвитку, я бачу багато людей, як пішло по посиланням інтернетам, і вже не помічає, що там крапка.ру стоїть, да? І як заходять в якусь маячню, і вже... Ну, якісь там космічні далі просто, розумієте? Перевіряйте, з якими стандартами світовими. Ось в чому проблема. Так, самоосвіта дуже важлива. Бенджамін Франклін, людина, обличчя котрої ви можете побачити на 100-доларовій купюрі, мав освіту 8 класів. Все інше в нього було самоосвіта. І він вважається одним з дуже відомих філософів, да, і політиків нашого часу. Ну, минулого часу. Розуміло? Це дуже важливо, я погоджуюсь, але проблема в тому, що я свою самоосвіту постійно тримав, ну, якийсь референс-пойнт, бо половина моєї самоосвіти – це взагалі були вільні курси якісь коледжів, які коледж для того, щоб студентів, скажімо так, вони всі приватні практично, да, це бізнес-структури, і щоб привабити студентів, деякі курси вони публікують безкоштовно, ти можеш повністю займатися, тобі дають там і книжки інтернетні, які ти можеш читати, да, там, наприклад, про англічан та датчан, тобто Голландія, в них було все не так, як у інших в Європі, все таке, все я це вивчав. От, і ти вивчаєш це безкоштовно. Але все одно я в цій системі освіти якби знаходжусь, коли я це роблю. Плюс багато самостійної роботи, тобто вивчаєш ну, матеріали і дуже швидко навчаюся впізнавати занадто редаговані матеріали. Так, наприклад, як мемуари, якщо Другу світову війну я вивчаю, то дуже мало російськомовних джерел, саме спогадів солдат Червоної армії, я можу читати і приймати, тому що там постійно видно, як воно все вихолощено, редаговано, там ні слово про це, ні слово про це. Ну, потім читаєш німецьку сторону, або там американську сторону, чи ще якусь, і там бачиш підробиці, які явно, ну, були щоденням Червоної армії, і про які вони абсолютно ні слова не кажуть, наприклад. Зрозуміло, була цензура, там, Сталін, там, чи партія, чи що там було. От. Тобто, це вивчаєш з різних джерел. І поменше цього російськомовного. Російськомовні можна лише переклади, і щоб там не було цих примічання редактора, бо це вже щось поплюжене, вже щось там переписують і все таке інше. І все, да, самоосвіта дуже важлива, я згодна з цим. І не сидіть у цьому комфортабельному кублі, яке ви собі створили, лише з якихось сенсаційних там заяв, цих посилань, і ви вже будуєте. Бо ваші мізки, вони завжди голодні, їм потрібна їжа. І ви коли, ну, фестфуд починаєте в мізки кидати, да? Ці Макдональдси, то ви становитесь розумово жирною людиною. Розумієте? Ви не виглядаєте, у вас не тіло Аполлона, да? А якогось жирного, незрозумілого почекуна. Тому що ви мізки свої накормили всяким брудом. Треба все потрошку там і критично. До всього критично, і тоді у вас буде воно складатися якось. І завжди референс, тобто перевіряєтесь, як це правильно сказати, з системою освіти, яка вважається солідною, да, західна, наприклад, яка готує справжніх спеціалістів з будь-яких. Ви завжди свої знання, куди вас занесло в своїй самоосвіті, повинні, ну, порівнювати там і звірятися з цим компасом і виправляти, коли треба. Бо я ж кажу, люди є такі, що ці посилання, .ру, і як залізуть якусь херню, і вже вони все знають про всіх, і про Америку, і про все, і таку маячню морозять, знаєте. Бо в них джерело гниле, з якого вони брали цю інформацію.
Як пояснити 90% населення, що все приватно, намагаюся, але користі всього нуль. Не може бути нуль користі, якщо ви хоч одну людину переконаєте в цьому. Пояснюйте, розказуйте, відкривайте очі і все. Мало того, що державні установи є приватними, вони через цих прихватизаторів належать і керуються в Москві. Ну добре, це просто таке заява. Державні установи не повинні бути приватизовані. Країна – це не базарні відносини. Правильно. Державні, саме державні установи повинні бути абсолютно прозорими, керуватися і контролюватися народом. Охорона президенту від ОУН УПАВ. Згодний. Такому президенту охорону УПАВська повинна бути, якщо він там щось буде. Жулька по декларації жебрачка. Дивіться, якщо в неї є багато грошей, але вона показує, що в Україні вона нічого не заробляє. Вона на Заході отримує дівіденди з цих грошей, які в неї там лежать і крутяться на світовій біржі. А якщо у вас система декларації не якась, ну, дозволяє їм це приховати, то це тоді погано. Ростам, якщо б в Вашингтоні біля Конгресу відбулася розправа з мітингувальниками, аналогічно 3 березня, що б відбулося далі? Дії Конгресу, президента і так далі. Ну, президент, цей Конгрес би було скликано на нечергове засідання обов'язково, якщо такий резонансна така справа була. І робили би слідчу комісію. Комісії Конгресу мають дуже велику владу. Це не ваші фейкові комісії вашої Верховної Ради, де вони там сидять, як, і ніхто до них не приходить навіть. Якщо до комісії Конгресу хтось не прийде, там директор ФБР чи ще що, він же може поцілувати своє крісло бай-бай службове. Ну. І вони зроблять комісію, і зроблять розслідування, чому так сталося, хто відповідальний за те, що сталося, хто приймав участь, і все, їх буде покарано. Ну, президент тут, при чому тут президент? Президент тут не при чому. Конгрес – це головна влада в країні, Конгрес, а не президент. Бо ну, люди звикли, що цар якийсь, да? От, і все дуже швидко там. Я думаю, сенатор Маккейн очолив би таку комісію, дуже швидко навели б там порядок. Та й все. І зрозуміло, що всі постраждали, вони подали в суд, і держава б сплачувала їм фінансову компенсацію за все, що сталося. І також там є така стаття «За боль і страждання». Я колись за болі і страждання отримав, наприклад, 7,5 тисяч доларів, да? За те, що в мою машину там хтось в'їхав. Артур Атаманчук мені пише. Ладно, умник. Приедіш, покажеш, як надо, а поки сиди там і не умнічай, заробітчанин. Пан Артур, по-перше, то, що ви там прапорець України і тризуб ну, почепили, навчіться ще мовою цієї країни, регалії котрої ви там почепили, спілкуватися, по-перше. По-друге, навчитися не робити граматичних помилок, бо ви навіть радянську мову нормально, я бачу, не вивчили. По-третє, не треба мені роздавати вказівки, бо це є ознакою радянської людини, роздавати вказівки. Я ж вам не роздаю, пан Артур, вказівки, я вам взагалі до вас нічого персонально, ніяких претензій, не прийшов до вас сторінку, не почав вас обгажувати чи що. Ви чуєте різницю, да? Шляхетність – пролітарщина. Шляхетність – пролітарщина. Отак. От. І... якщо ви мене називаєте заробітчанином, то я тут трошки вже затримався з цими заробітками, бо я тут 21 рік вже мешкаю. Я не заробітчанин. Я громадянин Сполучених Штатів Америки. Повністю самодостатня особа. Я сюди не приїхав на заробітки. Я коли сюди їхав, я їхав не на заробітки. Ну, ви мене переплутали з собою. Ну, я розумію, вам дуже хочеться поїхати, може заробити. Будь ласка. Але не плутайте мене, ви судите, знаєте, кожна інфузорія, вона по-своєму судить все. Ви мене переплутали, я не заробітчанин. І вказівки, шановна радянська людина, динозаврик наш радянський, не роздавайте мені, будь ласка, бо ви є ніхто порівняння зі мною. Тому, будь ласка, там затусуйтесь назад, де ти, звідки ви вилізли, і не забувайте, що ви на мою сторінку прийшли і переплутали її з туалетом.
Рустам, як на ваш погляд, чи повинні бути зазначені саме в новій Конституції певні санкції за порушення норм Конституції? Ні, там повинно бути написано, що це кримінальне покарання. А потім ми робимо кримінальний кодекс і ми там пишемо за порушення такої-то статті, таке-то покарання. Та й все. Нащо це все в Конституції? Ви хочете, щоб Конституція стала знову? Ви хочете 161 статті Конституції зробити 761? То ми зробимо, да, якщо ми будемо там прописувати кожну дрібничку. Ні. Ми міняємо Конституцію, ми пишемо, що за це негайні, які дії, да, у вигляді там кримінальних покарання, наприклад. Да? Ну, це кримінальним злочином, приравнюється кримінальним злочином, і негайні дії повинні бути ініційовані, і все таке інше. А в законі вже ми прописуємо Конституції, тобто цьому кримінальному кодексі, ми пишемо не просто там за вбивство, гвалтування чи пограбування, ми також пишемо за порушення Конституції статті 130, де вказано, що президент не може володіти будь-яким бізнес-структурою, за це 25 років каторжних робіт. Такий-то прокурор повинен зробити подання, така-то комісія, там вже прописується, така комісія повинна це розглядати і все. А, ну, а в Конституції ми пишемо, що повинен Конгрес робити з цього приводу, що повинен Конституційний суд робити з цього приводу і все. Але в американській Конституції ніяких строків там не прописано. Далі там прописано, що коли сталося імпічмент, я вам просто не читав це. Якщо ви почитаєте на англійській або знайдете переклад, ви почитаєте, що мінімальне покарання повинно бути імпічмент і усунення з посади, і в Конституції американській написано, але може цим не обмежуватися. Також може далі йти кримінальне переслідування цієї особи. І все. А в кримінальному кодексі ми вже це прописуємо. Якщо людина була усунена, да, був імпічмент. Імпічмент – це не покарання. Імпічмент – це процедура позбавлення цієї людини з цієї, ну, цього крісла, щоб його викинути звідти. Це не покарання. От. І якщо ми напишемо статтю, нову статтю, нового вже Кримінального кодексу України, де буде написано, що людина, яку усунуто з ну, випадку імпічменту, якщо там і перечисляємо за якими ознаками, якщо це зрада була, або хабарництво, або то за кожну ми пишемо, яка максимальна там, ну, покарання, да, і все прописується, все це робиться, да. Хто відповідальний за це, в які строки це робиться, все це робиться, прописується. Ну, в Конституцію це все пихувати немає ніякого сенсу. Конституція Пилипа Орліка, договір гетьмана війська Запорізького Пилипа Орлика з старшиною та козацтвом війська і Конституції США схожі? Чи порівнювати ці правові документи? Як я можу порівнювати ці правові документи? Що Пилип Орлик сказав про двопалатність Конгресу українського, скажіть мені, що він там сказав? Як Пилип Орлик описав процедуру імпічменту президента? Нащо ви мені голову забиваєте, от маячною якоюсь? Була така людина, зробила такий договір. Чому ну, придумувати якусь маячню, що там Джордж Вашингтон, да, і Семюел Едамс взяли його конституцію, переробили там і... Ой, мене вже терплячки на це не вистачає. Журналіст Всеволод Філоненко поїхав в Амстердам к Саакашвілі на встречу, но не найдет його по месту жительства. Всеволод Філоненко не является журналістом. Це проплачена журнашлюшка. Наслідство, наслідок. Ну... Я вибачаюся, я є російськомовним американцем українського походження. І до того, як в 15-му році повернувся в Україну, я розмовляв виключно російською мовою на той території. Ну, я за це вибачаюся. Рубана. Так, дуже сильно хочете ви про своїх Рубанов, чи Медведчук здає своїх людей і все таке. Дивіться. Рубан комусь там, як я розумію, надаю. Зрозуміло, що Рубан також я був цікаво було дізнатися, що йому заборонено пересічення цієї лінії розмежування, кому він там щось не так зробив. І начебто йому заборонили ці лідери там ДНР, ці ХЛНР і все таке інше. І чомусь ця людина туди потрапляє, незрозуміло як. Тобто
цього не зафіксовано, як він там легально проходив якийсь, ну, цей чекпоінт. А назад він їде навантажений на машині, всі знають його в обличчя, всі знають, хто це такий, і повна машина зброї цієї, там такий арсенал. А потім, ну це взагалі не має ніякого сенсу, я не бачу в цьому ніякого сенсу. І потім ще йдуть заяви, що це він так готувався до, як це, ну, замах на життя президента України. Ну, розумієте, ну, я бачу те, що вас вважають, ну, такою вже тумбою-юмбою, що ви повинні на це якби вестися. Я не знаю, Рубана в мене немає до нього не симпатії, не антипатії. Я знаю, що ця людина щось там, це якби радянський ще, да, радянська людина там, з розумінням радянського офіцера, але ця людина допомагала людям вирватися з полону. І це вже якби, ну, благодійницька така діяльність. Які в нього зв'язки з Медведчуком, я свічку не тримав, я не знаю. Може, в нього є якісь зв'язки з Медведчуком. Ну, вибачте, з Медведчуком є зв'язки у Порошенка, у Авакова, у кого завгодно. Тому що Медведчук прилітає в Бориспіль, і в нього охорона з Держиморд, які там кому завгодно розіб'ють голову за нього. І чомусь поліція Національної України на це не реагує. Що це означає? Це означає, що пан Медведчук і пан Аваков, у них все нормально, у них немає ніяких порозумінь. Ну, і, звісно, з гарантом Конституції, паном Порошенко, бо без нього такого б теж не могло би статися. Зрозуміло? Тобто, в цих людей немає ніяких проблем з Медведчуком, да? А пан Геращенко у вигляді свого там, хто там, Вася Зайцев в нього сидить, з Луганська якийсь там великий патріот України, цьому миротворці, відповідає людям, які кажуть, а чому Медведчука ви не розміщаєте в миротворці, він відповідає, ну так надайте нам докази, що ж ви їх нам не надаєте? Ну, тролить, тобто. Що знущається. Розумієте? Усіх цих людей з Медведчуком, як я бачу, немає ніяких проблем. Тому кидатися на Рубана, що він там може і має якісь відносини з цим Медведчуком чи ще щось, я вважаю, ну це, ну, як мінімум неетично, бо Рубан з себе ніякого там великого патріота України ніколи і не корчив. Він просто їздить і намагається людей якісь визволити. Може, їхніх там з українського полону, да, там, чи ну, закритих там закладів, да, СБУ там, чи поліції, чи де вони там сидять, в якісь в'язницях. Може він це робить, я не знаю. Але те, що він повертав українських військових з полону, це, ну, це факт. Давайте з цього факту будемо виходити. Нащо цій людині займатися якоюсь зброєю, будучи такою людиною, яку впізнає будь-хто. Він, ну, обличчя його дуже відоме. Навіть я його там дуже не вивчав, його діяльність, да, але обличчя я його знаю, наприклад. Да. Тобто він пізнаваємо на кожному кроці, на кожному блокпосту і де завгодно. Нащо йому їхати з повним мінібусом ці мім, ці зброї, там тисячі патронів, там, ну там я подивився, там я не знаю, це якусь, ну що там озброювати цим треба. Я не знаю. Нащо, щоб людина в нормальному стані, да, в нормальній свідомості таке робила. Ніколи б таке не робила. Я впевнений в тому, що це знову картинку якусь зробили. Ця людина комусь нашку, ну, вже надоїла, не знаю кому, чи тій стороні, чи ці. Я вже їх скоро вже розрізняти перестану. Скоро вже перестану розрізняти, бо ешелони туди-сюди, у них там все чітко. А. Тобто, от, ну, на це треба звертати увагу. Я не знаю, що там насправді сталося. Ну, на це ці речі, які дуже сильно вже якби в очі впадають. Да? Що, по-перше, людина, яка тихо, мирно там займалася якоюсь своєю громадською діяльністю, зненацька везе чуть ли не железнодорожний вагон зброї, да, з ДНР. На що воно, що це за поведінка? На що воно йому треба? Це перше. Друге, одразу заявляється, що ця людина готувала замах на життя президента України. Ну, це смішно. Ну, нащо тобі вагон зброї, щоб зробити замах на життя президента України? Для цього треба або ампула з ядом, да? Або, ну, гарна снайперська гвинтівка, да? І навчена людина. І команда, яка буде там відволікати або забезпечити, ну, відхід. Все, нащо тобі вагон зброї? Ну, це, тобто, це рівень тумба-юмба. Це люди, які це заявляють. В них такий розумовий розвиток, да? І вони таким же чином намагаються впливати на населення. На жаль, купа населення на це ведеться, бо вони з одного племені. Да? А адекватні люди на це дивляться, ну, не знають, там, сміятися чи плакати. Ну, це лише ще одна демонстрація цього задзеркалля. Що, ну, що в цій країні відбувається, не зрозуміло.
Та й все. Чому так сталося? Я впевнений, що Рубан комусь там, ну, якби вже намуляв очі, скажімо так. Да? Людину вирішили так підставити чи, ну, якось його прибрати. Я не думаю, що він там, в нього пробудилася якась там жага до якихось війн, да? До якихось там замахів на когось чи ще чогось. На що воно йому треба? Треба вивчити людину, що чим вона до цього займалася, і подивитися, що це дуже нетипова для неї якби поведінка. Да? Та й все. І все буде зрозуміло. Так що в мене ну, таке враження, що там сталося, повторюю, я не знаю, я там не був. Ці світлини купи зброї, мене вони it doesn't impress me much, тому що вони і на моїй акції, де був суровий сухий закон, і жодного ніколи не було шприця, вони прийшли, підкинули пусту пляшку від горілки і шприц якийсь ще кинули. Ну, нам же легко було за цим прослідкувати, бо у нас було на ніч залишалося там 5-8 людей. Це було дуже просто прослідкувати, щоб нічого не було. До нас приєдналася одна людина, що любила трошки закласти за воротник, і ми цій людині сказали, що він на території Майдану знаходитися не може. Він може перейти через там Інститутську чи ще кудись на другу сторону, там поштам чи де, там сидіти. Поки він не перевезіє, ми йому забороняли з'являтися серед нас навіть, щоб він нас не скомпрометував. Зрозуміло? Тому коли там знайшли водку якусь, да, цю пляшку цієї горілки, і шприци якісь, і все, ну що, ну вони не можуть, вони НКВДшниками були, НКВДшниками залишилися. Те ж саме під Верховною Радою, я чітко знаю, які були в них сурові правила, і навіть в них з підрозділом «Сонечко» були проблеми, що там хтось прийшов до «Сонечка» провідати, і хтось алкоголь з собою приніс, і до мордобою дійшло, і все. Тобто, ну щоб якісь були гранати чи ще щось, це виключно, це бути не могло. І це тупа робота мусорів, коли вони цілий мішок цих гранат туди принесли, накидали там, попідкидували це все. Ну це просто смішно. Ми бачили хроніку, да, як людину роблять обшук, ви бачили це, да? У людини камера security вдома працювала, слава Богу, і як вони підійшли в вазочку, підкинули туди патрони, а потім відійшли, а потім вже включають світло і вже при понятих знаходять там патрони. Ми ж це бачимо. І Рубана, щоб з таким кількістю зброї, ну я не вірю в ці, якби, картинки, знаєте. Поведінка для людини абсолютно нетипова. Якщо хтось каже, що він справжній агент, ну то вам треба спочатку навчитися, що таке агент. Вам треба спочатку навчитися, як працюють спецслужби тієї ж Російської Федерації, яка є вашим ворогом, наприклад. Да? Вам треба навчитися, що ФСБ має юрисдикцію на території Криму окуповану лише і виключно. Чому? Тому що ця дума, ця російська, прийняла юридично в склад Росії. І ФСБ працює лише і виключно на території Росії. Тому в Криму ФСБ може бути, а на Донбасі ФСБ бути не може. На Донбасі працює служба зовнішньої розвідки та цей ГУР, як він там, генерального, ну, тобто військова контррозвідка. І всі там, всі ці диверсії, все це все Генеральний штаб Російської Федерації, дуже розвинута структура, дуже розвинута в них там служба, дуже розумні люди сидять, розумієте? І оце вони цим займаються. А дебіли, ну, тумба-юмба, кричать, ФСБ, ФСБ, агент ФСБ. Ну, ідіоти. Ну, вони, якщо я коли чую ФСБ, я вже знаю, що я маю справу з людиною неграмотною, яка навіть ну, не розбиралась ніколи, як це працює, хто саме є вашим ворогом, хто саме там ну, займається цим. Так, вони є в Криму, але вони в Криму виключно із-за того, що Крим юридично Росія вважає вже своїм. Зрозуміло, так? Да? Та й все. Це тумба-юмба, це постійно ми це бачимо, так? Да? Цей рівень розуміння. І тому, так, да, вам... Слухайте, ну я журналістику вашу дуже добре знаю, знутрі. Не знаружи, як американець, що приїхав та подивився, який у вас безлад. Я знутрі знаю, в мене багато знайомих журналістів, які мені розказують, як конверти вам приносять, там, як ефірний час розподіляють, кому більше часу, кому менше, кого прийняти, кого за бабки прийняти, кого зовсім в ефір не пустити, хто там в чорних списках, я все це знаю. Вас роблять, ну, ви і так там далеко багато від племені не відійшло, да? З вас роблять ще більш тупих, та й все. Це організовано все. Тому те, що сталося з Рубаном, ну, явно там щось, ну, тобто, дійшло до того, що вони пішли на те, щоб всіки зброю там накласти і все це зробити, ну, цю. А чому це сталося, оцього я не знаю. Кому він зашкодив там, може комусь цих ДНР, ЛНР, я ж повторюю, вже вони там так вась-вась одне з одним. Що там вже не зрозуміло, хто там що замовляє, хто там що робить, розумієте? Може комусь в Україні, в Києві там він
вже заважав чи заважає. Може, там тупо все за якісь бабки теж пирається, його так підставити вирішили. Ну, я не знаю, що там сталося. Але казочки про те, що Рубан там на батальйон ціле озброєння везе, відкрите через блокпост, да? І що він готує цим, ну, замах на президента України, ну, мені смішно все. Ну, я на цього рівня, щоб це приймати, що це є правда. Добре, я сподіваюся, Рубан я відповів, тому що тут, ну, дуже багато вже порозказував. Коли вона має бути написана? Тобто нова ефективна конституція на основі започаткуємо нову систему цінності, культуру, медицини, освіту, податкові і все таке інше. Ми це можемо вже паралельно прописувати. Ну, от Конгрес повинен дати початок цієї роботі. Люди повинні збиратися. Ми хочемо заснувати конституційно-кримінальну комісію, ну, як слідчий орган для початку. Але, ну, повинні люди, які розуміють, да, юридичний нахил, які розуміють, як написати те, що в Конституції України 20 слів вони використовували, як можна більш чітко і більш зрозуміло це написати, використовуючи 5 слів, наприклад. Зрозуміло? І тоді люди повинні зібратися разом і продумати про головні, якби, засади Конституції. Я пропоную не придумувати колесо, взяти за основу американську і просто не робити окремий біл про права, а це включити в українську Конституцію і все. І все. А все інше – це кримінальний кодекс, адміністративний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс і так далі. Послухайте Грача на його сторінці, що він мав, що Берегам нема заміни. Грач, Андрій Грачов, мені сьогодні написав і пояснював свою позицію. Він образився трошки, що я його назвав порохоботом. Він просто вважає, що, ну, його помилка в тому, що він вважає, що за їх правилами можна щось змінити. І Андрій саме так, він багато зробив, що він ніякий не депутат, і за це вибачаюся, ну, думав, що він депутатом якийсь, він ні. Але він документи зробив і добився, що багато ветеранів війни отримали земельні ділянки. Він також якесь відношення має до місцевого госпіталя, і вони повністю там всі ліки в них вже є, все таке. Він робить, ну, дуже велику роботу, і я вибачаюсь, якщо, ну, я там щось образливе про нього сказав, чи ще щось, але я йому просто пояснюю і всім іншим, що ця людина вважає, що за правилами цієї системи можна щось змінити. І я йому там в нашій приватній переписці, він сьогодні мені писав, я йому пояснив, що ти будеш займатися своєю діяльністю, поки ти не перейдеш шлях справжнього потоку. Тільки ти перейдеш десь справжній поток, тобто вони терплять тебе, да, ну, займайся там ветеранами, займайся. Тільки ти перейдеш справжній поток, ти побачиш, що з тобою буде, і ти такий не перший. Я це вже багато разів бачив. І твоя помилка в тому, що ти вважаєш, що за їхніми правилами, дотримуючись так званої їхньої законності, ти щось в цій країні зміниш. Нічого ти не зміниш, це буде булавочний якийсь укольчик, да. І я кажу, я виступаю за те, щоб такі, як ти, не бігали по всім інстанціям, бо він мені почав розказувати, знаєш, як мені було це важко, там усіх побігати, всі ці довідки, печатки зібрати, всі ці документи там переписати. Я йому кажу, моя задача, щоб такі люди, як ти, не бігали і ці круги ада, а щоб легко все робилося, і щоб навіть, ну, волонтерство як явище зникло, тому що коли нема волонтерства, це означає, що держава піклується на 100%, ну, виконує свої обов'язки. Да? Хто фінансуватиме Конгрес? Ми всі, хто скільки скине, так і будемо фінансувати. А що робити? Can I get refugee status in America? Thanks. Щоб отримати статус біженця, вам треба потрапити в Сполучені Штати, подати до року знаходження в Сполучених Штатах заяву на біженця і там якісь докази, документи, свідки, поручителі і все таке інше. Все це я в свій час отримав. Це дуже важко отримати. Це, ну, там дають, може, 5, може, 10% заявленики, всі інші отримують депортацію. Коли ви подаєте на політичний притулок, особливо коли ви вже в руках системи, бо я знаходився в Нью-Йорку, і це є safe haven, це там, де не можна людей заарештовувати за їх статус, тобто їх місцева влада захищає від цього.
то я був на свободі. Як би май кейс там не вирішився, якщо б він вирішився погано, я би отримав депортацію, але б я не пішов нікуди там з чемоданами, я б залишився нелегалом в країні на багато років, і дуже багато людей такою важкою долою тут і знаходяться. От. Тобто, чим небезпечно, коли ти подаєш на біженця, це небезпечно тим, що ти отримуєш, якщо не ти отримуєш, ну, статус біженця, ти отримуєш депортацію з країни. От. І після цієї депортації це дуже важко потім взагалі якось щось якесь на майбутнє. Тобто ризик дуже великий і дуже маленький прохідний процент, скажімо так, тих, хто отримує. Це треба, щоб була дійсно справжня історія. І часто людей, в яких і справжня історія, теж там недостатньо їм здається доказів. От. Так що це дуже важкий шлях. А якщо ви в системі, якщо ви прийшли на кордон і здалися, вас вже не випустять. Ви вже будете в в'язниці імміграційній знаходитися, і депортація буде фактична. Якщо ви не отримуєте, ну, біженство, то притулку, то вас депортують. Посадять самоліт в літак український, знімуть в літаку наручники, і вийдете ви вже в Борисполі. Недоторканність депутатів на ваш розсуд повинна бути скасована. Я не хочу обговорювати ситуацію, яка зараз. Чому? Там 400 запроданців, там є люди, яких звідти треба виводити в автозаки і одразу ввести в Лук'янівське СІЗО. Да? Наприклад, ті люди, які голосували за закони 16 січня. Я кажу, якщо про майбутнє, то недоторканність чіпати не можна, бо це буде важелем впливу на депутатів. Не можна конгресменів, щоб не було недоторканності. Вона в них повинна бути. Їх чіпати не можна. Але їх треба обирати лише на 2 роки і через рік робити публічний аудит, який мають право робити комітет ті, хто обирав його. Тобто, звісно, що треба міняти всі ці тайні, таємні списки. Це все повинно піти в минуле. Цього не повинно бути. Кожна людина, кожен повинен бачити, хто йде в Конгрес, за що його обирати і все таке інше. І тоді комітет обранців, ці людини, які, ну, тобто голосували, люди, які за нього віддавали голос, вони обирають потім через там 10 місяців чи коли комітет з декілька людей, і цей комітет визиває цього народного обранця до себе в громаду чи де там це відбувається, і він сидить, як в Америці, сидить директор ФБР, сидить 8 конгресменів, і вони по черзі задають йому незручні запитання, на які він не готовий і повинен відповідати одразу. Зрозуміло? Саме це паблік аудіт. Роблять цей аудіт і питають його, чому ви тоді голосували за те? Чому у вас не було стільки разів там? Ну, це неможливо, ми зробимо біометричний. Тобто 25% часу людина пропустила, мандата полишається автоматично. І все. І не може навіть переобиратися. І все. І вони почнуть працювати. От. Але за його діяльність його питає саме такий комітет. Він буде раз на рік. Тобто midterm, да? Середина його терміну в Конгресі. Він його викликають і в прямому ефірі, обов'язково, стріми, всі діла, питають його всі незручні питання, і всі інші, хто за нього голосував, можуть на своїх девайсах, там чи дома, чи де, продивлятися цей етер і бачити, як людина відповідає. І цей комітет тоді вирішує. Можна там придумати, як і ті, хто голосував за нього, можуть там якесь голосування, може, додатково роблять, чи що. І вони вирішують, чи можна його залишати ще на один рік, да, до кінця його строку, чи його вже треба прибирати. Він вже все, здувся, да, обіцяв одне, робить друге. І все, це буде працювати. Уявіть собі, що депутат йде туди, і в нього тільки рік є доказати, що він, ну, працює на народ. Ну, він буде трошки працювати, я думаю. Да? І плюс комп'ютер, якому не хабаря не віддати, жінку 3-го тисячоліття, чи цей комп'ютер не спить, розумієте? Нічого не можна зробити. Відбитком пальця все контролює. Не прийшов раз, не прийшов другий, на третій вже зайти не можеш, натискаєш, а там червоне, і вам заборонено заходити в зал. Чому? А вас скасовано депутатською, ну, статусу, вам скасовано депутатський мандат. Це зробив комп'ютер. 3 сервери в Україні, 2 дзеркалки, 1 в Канаді, 2 в США. Write only. Не можна, ну, робити едіт, не можна редактувати інформацію, тільки записується. Є такі чіпи, є такі чіпсети. Все, що вони зроблять? Нічого. Вони будуть вимушені працювати. Я і кажу, треба створити умови, і люди саме будуть хотіти працювати. Вже туди, побачите, половина йти не захоче, тому що, ну,
Там нема ні оборуток, нема ні впливу, нічого нема. Там треба працювати, а працювати багато з них не хочуть. Зрозуміло? І все. Так що, а скасовувати депутатську недоторканність, ну, я не знаю, повинна бути причина, я думаю, якісь кримінальні серйозні злочини, і тоді така спеціальна процедура, коли, ну, дві треті парламенту в Конституції американській це ж так прописано, що якщо хтось зробив важкий злочин, це хабар або зрада, то там дві треті, здається, палати, чи обох палат, і вони приймають рішення, і тоді можна його, якби, прибрати звідти. І вже судити як рядового громадянина. Щось в мене нос почав чесатися. До грошей, мабуть, великих. Так. Рустам, чи згодні ви, що проблема в самих совкових українців, в яких сидить раб, а не в Конституції? Проблема в Конституції закладена, це перше. По-друге, совкових українців буде дуже багато і залишатися дуже багато. І для цього є якби, ну, причини, чому саме так, а не інакше. І не треба на них все скидувати. Проблема саме в активних людях. Проблема в патріотах, волонтерах, там, захисниках. Проблема в цих людях. Вони ніяк не можуть допетрити, де причина. І борються постійно з слідством. От чому проблема. А ці совки, вони будуть сидіти, як перед яким ви їх фактом або урядом поставите, такий вони і приймуть. Тому не треба на цих совків там озиратися, чи очікувати від них якоїсь активності громадянської, чи ще чогось. А проблема в тому, що ті 5% населення, які є небайдуженими, патріотично налаштованими та проукраїнсько налаштованими, вони, в них, ну, гімно там міскав, да? І вони ніяк не можуть розібратися, в чому причина, що причина не в тому, що печатку якусь хтось там колись не поставив, розумієте? Бігають ці дитячою маячнею займаються, замість того, щоб разом цих 5% можуть змінити все, що завгодно в цій країні, побудувати будь-який лад. Замість того, щоб це робити, вони це не роблять. Вони між собою там розбираються, хто там круче революціонер. Ось хто повинен. Рустам, відповідь, що значить будемо карати? Яким чином? В тюрму сидіть, що ли? Ні, в тюрму ніхто не може посадити, тому що в нас немає таких повноважень, в нас немає тюрем, в який ми можемо когось садити. Так що розумійте це по-іншому, як ми будемо карати. Карати будемо так, щоб інші боялися, щоб поверталися назад в юридичну правову площину і боялися визвати тетушок. Боялися вдарити кийком по голові українського громадянина під час протесту, щоб боялися. Як це буде робитися? Свою фантазію тоді включайте. Я це казати тут не буду. Чи можливий ваш союз Саакашвілі? Я не шукаю ніяких союзів. Будь ласка, хто хоче долучатися до Конгресу і до загальної боротьби, тут немає ні прізвищ, ні посадових якісь там преференцій чи ще щось. Треба долучатися. От. Якщо це буде Саакашвілі, ну, в нього немає громадянства, але його незаконно, я вважаю, полишили. Плюс в нього обов'язково по законам міжнародним повинно бути вид на жительство, чи як це називається, бо не можна людину лишати останнього громадянства, яке в нього є. Це хартію ці закони підписали, підписантом є Україна. Тобто Порошенко, коли він дозволив, гарант Конституції, дозволив, щоб Саакашвілі таким чином викинули з країни, він порушив міжнародне законодавство. Тобто Саакашвілі може бути присутній, приймати участь і все таке. Я взагалі його вважаю дуже грамотним менеджером. І його знання і досвід треба використовувати на конкретному етапі розвитку України. І все. Потім людина йде на пенсію, розказує, як він вже дві країни реформував. Та й все. Рустам, яка невелика кількість людей, гідних людей, може прибрати існуючу владу з усіма їх приватними арміями? Дивіться, багато людей для цього не треба. Їхні приватні армії перестануть бути приватними, якщо вони потраплять назад в правове поле. Ви повинні зрозуміти цей принцип. Дивіться, сидить начальник райвідділку, да? Його заступник має контактний телефон спортивного клубу, який вони фінансують, і де є люди, які, ну, в ролі тетушок.
з адміністрації, з КМДА, наприклад, або адміністрації президента, іноді таке навіть буває, їм дзвонять і кажуть, там буде протест, так, треба зробити те-те, розробіть, будь ласка, операцію, щоб це все там скомпроментувати, зачистити або якийсь антипротест зробити, все таке. І ці люди починають над цим працювати. Вони розробляють, це в райвідділках, ваші райвідділки в Києві, це є штаби розробок цих операцій, якщо хто не розуміє. Вони сидять, в них є куратор з СБУ, який там, ну, доглядає, якби, чим вони там, якщо вдруг щось вийде там з якоїсь рамки, да, що треба вже зовсім інші силові структури підключати. От. І вони сидять, і вони там, в них вже це дуже сильно добре розмальовано. Якщо ці люди не дуже організовані, то вони їх силовиці дуже швидко якби нейтралізують. Якщо люди добре організовані, і якщо люди мають вже досвід проти провокацій, все таке, то наступний етап – це титушня. От. А якщо вже титушню не можна показувати, ну, якщо перед Верховною Радою, наприклад, вийшла б зараз титушня, то це там все зрозуміло було, да? То тоді вони розробляють операцію, яку там вони отримують дозвіл суду, щось там доглянути чиїсь намет, да? І користуючись цим, розганяють і зачищають повністю. Це все в них відпрацьовано. Коли вони це роблять, вони порушають закони України декілька разів. По-перше, коли суд вам сказав, що можна доглянути, це не означає, що можна когось бити, розганяти, запаковувати і фізично звідти устраняти. Це порушення закону України. По-друге, методи, як вони це роблять. Для того, щоб людину затримати, людини не треба і не можна бити. В правовому суспільстві поліцейський при затриманні, арешті, нема затримання взагалі, є арешт. Людину заарештовано. Людині завжди кажеться, за що її заарештовано. У вас на НКВДшна ця фігня, коли люди зникали і десь в Сибіру, і ніхто не знав, куди вони поділись. Тому у вас досі ці так звані правоохоронні органи використовують процедуру затримання. Начебто це і не арешт, да? Але людина позбавлена свободи. Цю процедуру треба скасувати при новій владі. Це заборонено повинно робити. Людину можна арештовувати, якщо є там підозра на скоєння злочину. На людину втягуються кайданчики ці, і людині заявляється при свідках, при всіх, ні від кого ніхто не ховається, ніхто не шепче на вухо, заявляється, за що саме його заарештовано. І буде вирішувати суд. За добу він повинен стати перед суддею. Тобто він ніч проводить там ці КПЗ, наприклад. От. Ніяких затримань не повинно бути. Тобто вони, ці люди порушують закон, коли вони починають бити цих людей. У людей поломані ребра. Ви мене вибачте, але це побиття досить серйозне. Коли людину б'ють так, коли вона лежить на дорозі цій, да, і ногами поліція б'є так, що ламає ребра, то це серйозні дуже ушкодження. Серйозні. Це замах на здоров'я та навіть життя людини. Це, ну, кримінальний злочин. Нема цьому виправдання, нема чого це робити взагалі. Для того, щоб затримати людину, тобто заарештувати, її ламати ребра не обов'язково. Тобто це, ми бачимо ще одне порушення злочину, і там інша процедура, і все це інше. Цих людей треба змусити боятися це зробити. Як це робиться? Фізично карається начальник райвідділку, фізично карається його заступник, якого зв'язок з клубом титушні. Фізично карається лідер цього фізкультурного клубу, цей великий спортсмен. Бо нема спортсмена, який зупинить кулю, яка летить 920 фут в секунду. Розуміло? Фізично караються поліцейські, які їх впізнали. І знаєте, що стане після цього? Да, буде реакція, будуть казати, там, терористична організація, рука Кремля, дестабілізація. Це все пройде, це весь срач, це все лайно схлине. І що стане наступного разу, коли їм позвонять з адміністрації, скажуть, так, там знову якийсь протест, треба розігнати. Ці вже наступні вже будуть чесати репу. Я так думати, так, як це нам зробити? І вони просто будуть це саботувати. Да, вони вийдуть, бо вони отримали наказ. Але вони вже бити не будуть. Штовхати вже так вони не будуть. Вони вже впив сили. Вони добре знають, як саботувати. Вони такі хитро кручені, що вони це все дуже добре розуміють. І вони начебто, да, будемо виконувати, а вже вони так виконувати це не буде. І поступово, якщо не зрозуміло, повторіть. Да? Repeat. Punishment. Не зрозуміло, третій раз повтори. І я гарантую, на четвертий раз нікому не захочеться іти когось бити, ногами забивати. Це те, що вони роблять на ваших очах. Ви можете собі тільки уявити, що вони роблять за стінами, за цими мурами, де ви їх не бачите. Розумієте?
І Беркут цим займався всі роки. Це було у вас завжди. Ну, вас же це не чіпало, і тому ви вважали, а, ну, кого там? Це вони саме заслуговують, да? Щоб їх, ну, там, мусора там пресували, да? А потім ви побачили, що це насправді є, да? Коли ви перший раз, нарешті, з комфорту свого дому на екрані побачили, що вони роблять з людьми, да? І цими людьми стали підлітки, да? Студенти. І оце у вас нарешті відкрилися очі. А вони цим весь час займалися. І зараз вони думають, що вони можуть продовжати цим займатися. Зараз вони думають, що те, що з чого став Майдан, і що люди йшли з дерев'яними щитами на ці кулі, що це, ну, нічого не значить. Для них це нульова вартість цих життів. І вони думають, що вони можуть це продовжити. Тому я і мої однодумці думають, що це не так. І ми повинні цим людям продемонструвати діями, не словами, не заявами, а діями, що це не так. Ми повинні людям продемонструвати, що за садизм та наклонності до вбивства українських громадян їх очікує саме таке відношення. Ну, це бумеранг, який до них повинен повернутися. Якщо цього не робити, все інше – це маячня, це декларативні заяви, як ми зараз знайомилися з цими конституціями. Та й все. Але щоб це зробити, є два шляхи. Або негайно це почати робити і записатися добровільно в терористичну організацію, ну, зробити таку помилку, або скликати конгрес і спочатку побудувати легальну площину для таких силових дій. І тоді це становиться не просто якоюсь організацією народних месників, да, віджиланти, незаконно, по будь-яким там міжнародним чи будь-яким поняттям, да? А тоді це вже становиться політичною організацією, яка є засобом прямого народовладдя українського народу згідно відповідних статей Конституції України. І ця організація повинна займатися виключно злочинцями. Ні в жодному разу ця організація не повинна ніколи взагалі не чіпати будь-яких громадян, абсолютно, цивільних, тобто бізнесменів, чи ще це повинно бути абсолютно поза межами юрисдикції. І навіть якісь політики, що ми знаємо навіть, що вони нечесні, все таке, на цих політиків все одно, коли ця організація заб'є назад страхом покарання всіх цих зуби цієї системи у вигляді мусорів назад в правове поле, то тоді цих політиків громадське суспільство абсолютно демократичними, законними, мирними методами може з ними розібратися. Бо в них вже будуть повибивані зуби. Бо вже ніякі космонавти не прибіжуть і нічого робити не будуть, бо командири цих космонавтів через 3 дні не стане, і це все будуть знати про це. Розумієте? І все стане дуже другий баланс сил. Вони повернуться в правовий простір, вони більш не зможуть проти вашої легальної колоди карт грати одною легальною, одною дублірованою, да? Тобто ту спік вийшов, а в них знову він з'явився. Да? Ні-ні-ні, цього вже не буде. Розуміли? Це робиться прямою дією, це робити українцям, але керувати цим і готувати людей до цього, організовувати людей можна тільки з-за кордону, тому що якщо такий центр з'явиться в Україні, зрозуміло, що з ним станеться. Да? Дивіться, там цим нещасним Рубаном що сталося. А хто посерйозні, там лісники ці, Сашко Білий, то ну, що, я повинен історичну лекцію читати про новітнішу історію України? От і все. Принцип дуже простий, я думаю, всім зрозумілий. І яке б у вас було політичне бачення Конституції, там ролі територіальних громад, ще чогось, як там економічно треба і за якою моделлю розвивати Україну. Але те, про що я кажу, воно всім зрозуміло, не, ну, яка б у вас не була політична, скажімо так, напрямок. Да? Бо без цього ну, всі ваші плани, всі ваші мрії, вони нічого не варті. Вони декларативні, без дії. Чому ніхто нічого не може добитися? Тому що всі організації, на які була надія, вони зупинилися на другому етапі і не перейшли на третій. А ці 3 етапи будь-якого досягнення результату є ідея, організація, дія. До дії ні в кого не дійшло. Тому що зуби системи це не дозволяють їм зробити. От і все. Вже так роз'яснив, здається, що вже ну, будь-хто може зрозуміти. Те, що є на фото, це не означає, що воно належить володарю сторінки.
Я не знаю, до чого це. Прорубано сказав. Я не знаю, що він заробляв на полонених. У мене немає цієї інформації, тому я не можу спекулювати. Так. You welcome за те, що лучше би їхав на танки. Не знаю, що це означає. Так, дайте я спробую. Дякую вам всім теж за розуміння та підтримку. Дайте я спробую знайти тут питання, яке варто того, щоб на нього відповісти. Людмила Лікарчук. У Всєлова, да, корочка журналіста є, сполучена в 14-му году, він редактор газети. Ну, я розумію, в нього дуже багато журналістських регалій. В нього немає самої головної регалії – незаангажованості. Журналіст відрізняється від журношлюшки тим, що у журналіста, чесно, справжньо, немає заангажованості. Він просто передає нам інформацію, не пережовану, не перероблену, не редактовану. А ми вже дивимося цю інформацію, дивимося інші джерела, і тоді ми свою думку. Ні. Цей так званий Всеволод, чи хто він там, він робить все під соусом, як це у вас називається. Зрозуміло? Для мене це не журналісти. Для мене це журнашлюшка. І розказувати, які в нього є справки, мандати і печаті совєтські, мені не треба. Вибачте, я звик до справжніх журналістів. У нас навіть цими справжніми журналістами тут в Штатах проблеми. А те, що у вас там називається журналістикою, то я вибачаюсь. Я вибачаюсь, я це за журналістику не вважаю. Тетяна Слаута, шановне, навіщо ковиряюся в бандитських розборках, придумай щось краще. По-перше, ти особа, а не людина. Спочатку треба стати людиною для того, щоб створити народну владу тощо. Я не знаю, що ви курите, але воно мені дуже подобається. Будь ласка, надішліть мені там якось, я не знаю, грам 5-10. Може, я теж колись розслаблюсь, покурю та буду там думати, чим особа від людини відрізняється. Чому СБУ вели його давно, не взяли на кінцевий у замовника? Дуже гарне запитання. Тому що це підстава. Тому що коли була б справжня операція, ніхто б його не брав, а вели б його і дивилися б, куди він привезе, да, хто це прийме. І тоді накрили б, як це робить ФБР, наприклад, да, усю шайку-лейку. А у нас Ташбаєва, агент ФСБ, ми його депортували. Куди депортували? В Росію, що ли? Ні, в Америку. Як це так? Агент ФСБ в Америку? Що? А чому його не закрили? Чого не обміняли на когось з наших полонених? Не. І нема що сказати, да? Ну ти все. Схрони вони постійно показують. От ми там схрон знайшли, зброю там викрили. Кого викрили? Біля схрону робиться, ну, постійне спостереження, засідка, да? Щоб викрити, щоб... Потім ви показуєте, оця людина робила схрон, складала, ця прийшла забирати, да? Де дістали, по номерам вказали, в яких частинах, де було вкрадено. Всі ж номера і всі архіви. Нічого цього немає. Нічого, абсолютно. То, ну, що це за робота, да? Ні, це звітність на censor.net, звітність, що є така СБУ і що вона начебто працює. Ну, вона частково працює, я ж не кажу, що вона зовсім не працює. Але оця жага до піару цього, да, чи як це сказати, да, звітність ця, щоб показати, що, ну, імітація, тобто, да, вона Наливайченко і підвела. Да. Наливайченко бойко відрепортував, що зробили з агентом ФСБ Ташбаєвим, і через три дні втратив своє крісло. Довидзьобувався, да? Вашингтон повинен літіти, а там вже побитий Ташбаєв на нього чекає. І все. Адміністрація президента Порошенка зреагувала дуже швидко. До речі, дуже швидко. Вони і так шукали, як з його позбавитися, а тут він, ну, таку запару зробив. Ну, кугут. Сам свою кар'єру загубив. Що можна зробити? І от, на жаль, в СБУ є такі люди, і це погано для країни, і для СБУ, як для організації.
Тука вже в ефірі казочки прорубана. Ну, Тука, москаль, це такі люди, цей, як його там, цей Крилля Фенікса, цей Бірюков. Це такі люди, що вони все про всіх знають, в них завжди є думка про все. Бачите, як я кажу, я прорубана мене питають, я кажу, я не знаю, в мене недостатня інформація, да, щоб ну, якусь там давати, я можу тільки спекулювати, але ми ж не займаємося спекуляціями, правильно? А ні, а вони все знають, вони все розкажуть. Все в них, ну, як в Радянському Союзі. З паном Шишкіним був би цікавий ЕТР. Ну, пана Шишкіна я поважаю, якби, але пана Шишкіна постійно хтось намагається використати, як це я це бачу. Ну, будемо сподіватися, що пан Шишкін почує про Конгрес, захоче долучитися, і, звісно, що я його бачу, можливо, навіть в співавторах майбутньої діючої вже нормальної, ефективної Конституції України. Рустам, яка в тебе думка про військову техніку з РФ з маркуванням ООН, яку помітили новоросійську? Ну, ніякої думки в мене немає. Якщо це військова техніка з РФ, то це РФ-на військова техніка. А маркування ООН може бути і на російській, і на українській, якщо вони, я не знаю, там входять в якісь ці контингенти десь там, не знаю. Але те, що ця техніка з маркуванням ООН з'явиться на території України, ну, я в цьому впевнений, що тільки допустять якийсь там миротворців, то тоді спробують влізти росіяни обов'язково, бо в них вони лізуть завжди, да? У них ну, шпигунська діяльність. Дивіться, я вам розкажу про ЦРУ, да? І про КДБ, і ФСБ, і ГРУ, Генштабу Російської Федерації. В Штатах є закон, який забороняє медичному персоналу або журналістам бути шпигунами. Бо це, ну, якби... Ну, ви розумієте цей конфлікт, да? Ну, медик, в нього присяга Гіппократа, да? Журналіст повинен бути незаангажованим. Якщо він шпигун, якщо він співпрацює з якимись, наприклад, там, органами розвідки, то це вже, ну, не зовсім журналіст і не зовсім медик, да? У росіян з цим проблем нема. У росіян всі ці прес-аташе, всі ці ТАРС, вся ця фігня за кордоном. Досі ця система, всі ці торгівельні представительства, це ж головне в них було... покажіть нам заводу, покажіть нам зборочну лінію, покажіть нам те, і все ворують там, все, що тільки могли, да? Щоб, ну, совєтська наука не справлялася і все таке інше. Розуміли? Тобто це різні світи, і росіяни будуть лізти в будь-яку, я вибачаюсь, там, дирку від сраки, да? Аби залізти, аби щось для себе там... Ну, в них же це, то у них Кірзон проблема, то у них Чемберлен проблема, наша відповідь Чемберлену, да, пам'ятаєте. Потім вже не Гітлер став проблемою, потім в них Америка. Вони завжди собі знайдуть ворогів, проти яких треба об'єднуватися і терпіти, і щось там робити. Ну, така нація. Це нація, ну, комплекс неповноцінності, меншовартності у людей у масштабі нації. Це дуже помітно. Які депутатські пільги і взагалі, чи вони потрібні? Не знаю, чесно кажучи. Чи це треба люди, щоб з'ясовували для себе, чи треба там якісь пільги для цих людей? Які саме пільги? Слово пільги – це взагалі радянське. Да? У вас постійно там партійна цей номенклатура, в них пільги якісь постійно були і все таке інше. Немає ніяких пільг. Слухайте, сенатор, будь-який сенатор, він знімає житло в Вашингтоні, платить за нього свої гроші, свої зарплати, да? І ходить в сенат і там... сідає і вирішує державні питання. А у вас же квартиру б дали, да? Де жити? Не думаю, що взагалі якісь пільги там потрібні. Рустам, як щодо подвійного громадянства? Я вважаю, що українцям потрібно подвійне громадянство. Я вважаю, що так. В Сполучених Штатах є подвійне громадянство. В багатьох інших країнах, в деяких країнах його нема. Коли починають казати про подвійне громадянство, розігрують так звану націоналістичну карту, тобто грають на патріотичних відчуттях людей, але чи від цього більше користі держави, чи менше, дуже легко доказати. Менше. Єдине, я вважаю, дуже просто це робиться. Треба ввести
дозволити подвійне громадянство, але ввести мораторій, не знаю, може на 50 років, може навічно, до країн, які підтримали, коли в ООН було голосування, пам'ятаєте, да, 3 роки тому, підтримали анексію Криму. Там дуже просто. Там Росія і всі ці сраколізи Росії, да? Всі ці там Північні Кореї і всі ці діла. Все, з цими країнами повний мораторій на подвійне громадянство, тобто воно заборонено з цими країнами. А українців, яких там французьке, наприклад, та українське, українське та американське, українське та німецьке, це дуже корисні люди, це багато людей, котрі, якщо створити нормальні умови, вони приїдуть в Україну, привезуть свої знання, привезуть свій досвід. І це є багатством українського генофонду. Це треба розуміти. Люди, які на це заплющують очі, люди, які ведуться на якісь ці дешеві популістичні лозунги «Україна для українців», там, да, і «Нікого не пустимо» і все таке, ну це, ну вас перетворюють тумба-юмба, я ж кажу. Граються на ваших примітивних інстинктах, розігрують цю національну карту, да, карту громадянства, наприклад. І все. Ну, подивіться, що Саакашвілі зробили. Да? Який він поганий, він грузин, він не українець, він не громадянин, він те, він все. А яка, ну, от яка користь від цього шобла, що там ну, потоки перерозподіляє, да? І від Саакашвілі, я думаю, це ну, протилежні, діаметрально протилежні полюси. Ну, люди на це поки що ведуться. В західних країнах там вже обмежена недоторканність, не так, як у нас. Ні, це неправда. Без недоторканності немає. Людина не повинна отримувати політичний тиск у вигляді того, що його можуть заарештувати. Тут сама справжня недоторканність, не придумуйте. Просто є процедури людини позбавлення цієї недоторканності, це вже інше, да? І за яких умов. А недоторканність повинна бути. Ну, в справжніх умовах. Я не кажу зараз про цих одоробал. Я б там половину вивів і кажу, в автозаки вони поїхали в мене з Верховної Ради. Але в нормально вже функціонуючому парламенті, тобто Конгресі майбутньому України, повинна бути недоторканність. Ростам, як вважаєте, чи недоцільно створити програму освіти української молоді життям і працею в Америці, наприклад, протягом року? Я взагалі за те, щоб якомога більше українських випускників шкіл їздили, і є програми, і за це заплатить американський уряд, їздили в Сполучені Штати, навчалися в вишах і поверталися висококласними спеціалістами назад в Україну. Це обов'язково. Це не те, що не треба подумати, може робити, не робити. Ні. Китайці відправляють 100 тисяч своїх молодих школярів туди, і кожного року що вони роблять? Отримують 100 тисяч першокласних спеціалістів. Тому ви в Китаї можете побачити ці найсучасніші технології, найсучасніші городи, розвиток економіки, да, науки і всього іншого. І збройні сили відповідними. Розуміло? Цим треба займатися. Добре, кінець ефіру у нас підходить. Давайте ще спробую швидко на ще на одне якесь питання. І на цьому ми будемо закінчувати. Я всім дякую за вашу терплячку, бо 4-годинний ефір продивитися це треба. Дуже жаль, що все поверхнево. Наших посадовців та до вас США я б глянув би тоді, яка Конституція США. От про Конгрес у вас виходить краще. Ваших одоробили до США і дуже швидко б вони всі все втратили, ці одоробли. Що з американської конституції краще вводити в Конституцію України? Краще Конституцію України забути в тому формі, в якої вона є, з цими обіцянками і декларативними заявами, взяти американську конституцію, перекласти українською мовою і застосувати. Звісно, її одної недостатньо, під неї треба переписати Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс, Адміністративний кодекс і всі інші закони, які регулюють покарання за невиконання Конституції чи ще щось. Конституція лише утверджує, як повинен робити government, тобто уряд, і що уряд не може чіпати в свободах окремо взятого громадянина. Більш Конституція нічого не робить. Нічого там не написано про народні багатства, про якісь там майно, на кого повинно бути оформлено, чи ще якусь маєш. Нічого там нічого не написано в Конституції. І все працює як треба.
Можна пару підвальчиків для заможніх злочинців придбати, бо УПА потрібні кошти. Ну, слухайте, ці підвальчики треба ще знайти, де їх мати, і щоб... Що може вам стати на перешкоді до мети? Єдине, що може стати на перешкоді, якщо буде замало людей, які, ну, будуть розділяти ці думки. Якщо нас буде занадто мало, то тоді це буде просто, ну, знову крути. Знову крути буде, да? Найкраще будуть ризикувати своїм життям, всі інші будуть хрумкати попкорн. Так, ну, Саакашвілі Балашов, Балашов Саакашвілі, і у нас 2 хвилини залишається. Відповів. Так, добре, я не бачу. Чи проводяться лекції про корупцію в навчальних закладах США? Ну, обов'язково, як ви думаєте. Це ж явище, треба людям розуміти, що це таке. От. І на кінець, може, ще тут хвилинка. Коли прямий Святослав Стеценко? Не знаю. Це треба з ним домовлятися і проводити цей ефір. Все, я вам дуже дякую за ваше терпіння. Дякую за те, що приєдналися до цього ефіру. Сподіваюсь, ви почули, хоча б почули цю різницю, да, в конституціях, в тому, як вони складені, і в тому, на що звернули увагу американці, і на що звернули увагу ті, хто складав українську конституцію. І сподіваюсь, ви побачили цю різницю в ментальності, і ви побачили, що зовсім не треба все так бюрократично робити таким роздутим, великим і багато слів і все таке інше. Да? У американців набагато менше слів використано, і воно працює. І цю конституцію за основу брало багато вже країн, і воно все працює. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.